Починаємо з такої теми. Путін хоче заморозити війну в Україні і посилає Заходу сигнали, але бойові дії мають бути завершені на умовах України та відповідно до міжнародного права. Про це в ефірі телемарафону заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Він підтвердив, що в Москві дійсно хочуть швидкого завершення війни. Цього хоче і Україна, але на власних умовах. Нагадаю, заяві Юсова передувала стаття американського видання The New York Times, що російський диктатор нібито сигналізує Заходу про бажання заморозити війну в Україні та почати переговори. Власне, з цього почнемо розмову з Ігорем Чаленком, головою Центру аналізу та стратегії. Ігорі, вітаю вас. Вітаю. Такі сигнали, плюс ще Більд, мабуть, варто згадати, так, Новий фронт, все це. Що насправді, на вашу думку, я розумію, що дуже складно зрозуміти, але відбувається в Кремлі? Тому що я від західних аналітиків чую все більше думки про те, що Путін не готовий вести війну, наприклад, у 25-му році, що ресурсів у нього не так багато, що ніби в Кремлі взагалі розраховують до середини 24-го року. Ну, а що далі тоді в їхньому плані? Ну, поки що ми можемо точно говорити, що до кінця 24-го року він планує все-таки воювати, виходячи з тих бюджетних змін. Ну, от, фактично, вони ж прийняли бюджет на 10,8 трильйони рублів. Тобто ми розуміємо, що кошти вони виділили. Це якраз і показує, що насправді воювати вони готові. Але стосовно того, чи посилає Путін сигнали на Захід. Та Путін постійно посилає різні сигнали, але меседж його фактично один той самий. Капітуляція України, все, що заграбастала Російська Федерація, залишається за нею. І виключно на таких умовах має відбуватися перемовний процес. Фактично, Путін і загалом Кремль нічого не зробили для того, щоб розпочати дійсно перемовини на справедливих умовах. Натомість Україна постійно, систематично проводить зараз перемовини в руслі імплементації української формули миру президента Зеленського. Три вже потужні зустрічі відбулися, остання на Мальті. Далі, як президент сказав під час своєї прес-конференції, буде в Давосі, очевидно. І потім уже зібрано, відповідно, саміт голів держав. Так. І це якраз показує реально прикладну роботу щодо якраз створення рамок перемовного процесу. Російська Федерація зі свого боку не зробила абсолютно нічого. Навіть ті документи, які особисто показував Путін, про нібито, що десь там Україна, Росія щось там домовились. І показуєш ці документи, але ж не показує він, що там написано. Але завдяки якісній апаратурі люди побачили, що там насправді узгоджених цифр нічого немає. Настільки діаметрально протилежні полярні позиції України це і Росії. Про ці домовленості під час переговорів. Ну, насправді домовленостей не було, ну, так? Те, що навесні 22-го року. На початку, так, те, що Путін розказує, що хтось щось зірвав. Та насправді ніхто нічого не зірвав. Просто був майданчик для того, щоб комунікація відбулася. Але Російська Федерація тоді показала, що вона не хоче цього. Цікаво, що от на згадану вже статтю The New York Times відреагували і в Центрі протидії дезінформації, і там сказали, що журналісти цього видання, які написали статтю про готовність Росії до переговорів, інформаційні агенти Кремля. Це, я ще раз нагадаю, Центр протидії дезінформації при нашому РНБО. До речі, зверну вашу увагу, що протягом останнього місяця наше головне управління розвідки заявляло, що готуються інформаційні спецоперації проти України. Як щодо внутрішньої ситуації, так, було, так і щодо зовнішньої. І вони прямо говорили, що це якраз будуть журналісти, які співпрацювали з росіянами, в тому числі на ранніх етапах керування Путіним Російською Федерацією. Так, і сказали, що навіть відомі медіа, але не називали їх на загал. Власне, і от зараз ми бачимо фактично ту реалізацію сценарію, про яку заявляв ГУР. Давайте тоді про мету поговоримо, тому що, наприклад, Центр протидії дезінформації якраз зазначає, що ось цей сигнал, так званий, Російської Федерації, насправді може бути зроблений, щоб перешкоджати подальші військові допомозі ЗСУ від Заходу. Так, це от якраз в контексті втоми від війни, того, що війна буде затяжною. На вашу думку, чи можуть такі статті в цілому впливати на рівень підтримки нас з боку наших союзників?
Так, вони впливають на, по-перше, суспільну думку з тієї точки зору, що нібито Україна не хоче перемовин, ніби Україна не хоче завершення війни. Mm-hmm. Тобто йде от таке позиціонування полярне, нібито виключно Російська Федерація стоїть за це. І щоб реалізувати цей план, цей сценарій, треба йти так, як говорить нібито Російська Федерація. Ну, відповідно, це впливає в тому числі на окремих конгресменів Сполучених Штатах Америки, на окремих представників, там, лідерів держав всередині Європейського Союзу. Так, дійсно, є такий вплив. Але водночас я вдячний, наприклад, позиції Великобританії, яка прямо говорить, що потрібно посилювати військову підтримку України. Тобто вони прямо говорять, що ну, ніхто нічого не зупиняється насправді. Або позиція, наприклад, пана Бореля, який теж каже, що Путін не збирається зупинятись. Mm-hmm. Тобто цим людям дійсно можна довіряти. Це не журналісти там в окремих медіа, це люди, які знаходяться на дуже високих посадах і мають конкретний доступ до, в тому числі, секретної інформації. І це якраз показує, що Путін дійсно він намагається сьогодні збити ту і військову, і загалом фінансову підтримку України. Тому зараз дуже важливо говорити про правду і намагатися повністю нівелювати вплив таких інформаційних спецоперацій на шпальтах західних медіа. От, Ігорю, якраз давайте докладніше для наших глядачів ті заяви, про які ви сказали. Зараз їх наведемо, власне, тому що почнемо з Британії. Світу загрожує епоха диктаторів. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс закликав Захід не допустити поразки України у війні з Росією, бо в разі перемоги російського диктатора світу загрожують серйозні наслідки. Про це він заявив в інтерв'ю виданню The Sunday Times. Якщо ми дозволимо Путіну виграти цю війну, затягуючи її, і він якимсь чином переможе, виснаживши всіх інших, то ми будемо страждати від наслідків. І наслідки будуть неймовірно важкими для Європи, для Британії і для світу. Причина, чому я так кажу, полягає в тому, що ми знаємо, що відбувається, коли диктатори марширують Європою. На карту поставлено існування Європейського Союзу. Диктатор Путін продовжуватиме війну до остаточної перемоги. Про таке в інтерв'ю The Guardian заявив верховний представник Європейського Союзу у закордонних справах та політиці безпеки Жозеп Борель. Він зазначив, що якщо ЄС не змінить курс швидко та не мобілізує свої можливості, це дозволить диктатору перемогти у війні з Україною. І тоді під загрозою опиниться весь європейський континент. Путін не відмовиться від війни, особливо перед американськими виборами, які можуть надати йому набагато більш сприятливий сценарій. Тому ми повинні готуватися до конфлікту високої інтенсивності протягом тривалого часу. Росія ніколи не була здатна стати нацією. Вона завжди була імперією з ЦРМ, з СРСР, а тепер із Путіним. Це константа Росії, її політична ідентичність і, як наслідок, загроза для її сусідів і особливо для нас. Долучаємо до ефіру Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю. Вітаю вас. Звісно, нам би хотілося, щоб такої тези і таких позицій дотримувалися, як щойно озвучені від Жозепа Бореля та міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса, чиї цитати ми навели, щоб вся Європа так мислила, але, на жаль, є виключення. На вашу думку, чому досі є симпатики Росії, які вважають, що потрібно домовлятися з росіянами, ну або шукати хороших росіян? Ну, знову ж таки, це з тої серії, те, що ви щойно говорили з паном Ігорем. Да? Дуже потужно працюють емісари, які поїхали не тільки в Сполучені Штати, а які і працюють в тому числі в Європейському Союзі, працюють з європейськими експертними, аналітичними центрами, засобами масової інформації. І це ж ні для кого не для новина. Про це неодноразово казали і наші спецслужби, і РНБО, в тому числі, про те, що будуть в Кремлі, завжди будуть намагатися грати на розколі, да, всередині як Сполучених Штатів, відповідно, так і Європейського Союзу. Будуть гратися на політичних настроях, будуть гратися на виборах, які мають відбутися в Європейському Союзі в
в наступному році. І насправді цих настроїв дуже багато. Зараз праві приходять до влади в цілій низці країн. Навіть в Нідерландах є така загроза. Більше того, ну, нікому не подобається платити гроші, да, на своїх платників податків на допомогу Україні. Да, всі розуміють, що Україна вже стала на шлях Європейського Союзу, відбулося відповідне політичне рішення, але ж гроші зі своїх кишень потрібно витрачати зараз. Це дуже прагматично, це дуже, дуже так, політика простих рішень, так би мовити, да? Але вона сприймається досить серйозно в тих самих Сполучених Штатах, особливо в червоних штатах, республіканцях, так званих там, да, глибинних американцях, з яких політика ізоляціонізму є така привилюючою. А десь платити кошти платників податків на Україну, яка десь далека, ще й тим паче в період такої політичної турбулентності, ну, звичайно, знайдуться ті політики, які на цій позиції будуть грати. Як тільки такі політики або партії з'являються, одразу з'являються спонсори з Російської Федерації. Вони витрачають величезні кошти на просування своєї повістки. І от ви щойно з паном Ігорем казали, що, так мовити, да, багато вони говорять через той самий New York Times про перемовини на їхніх умовах. І тут все дуже просто, насправді. Вони кажуть, дивіться, ви не будете витрачати кошти, а ми не підемо далі в Україні. Да? От і все. Чи це правда? Чи це відповідає дійсності? Звичайно, ні. Не відповідає. Олексію, це не відповідає дійсності, це дійсно так. Але вже були випадки в історії. Давайте зараз також долучимо пана Ігоря. Питання тоді до вас обох. Був 2008 рік, Грузія. 2013-14 – Україна. Потрібно було, щоб стався 2022 рік, повномасштабна агресія, і, схоже, тоді вже Захід зрозумів, що потрібно таки протидіяти Російській Федерації. Адже до цього закривали на такі дії очі. Я вже мовчу взагалі про Придністров'я, так, проблема, яка фактично з розпаду Радянського Союзу тягнеться. Чи є вже політична воля, якщо користуватися українською термінологією, для того, щоб показати Росії, так діяти не можна з сусідами? Ну, поки що на даному етапі ми бачимо, що все рівно, от якщо брати, наприклад, 2014 рік, так, робився акцент на економічних санкціях. Ми тоді пам'ятаємо, що і тоді, і з боку Заходу були сигнали, що не треба активно воювати. І, до речі, Путін цим скористався, коли розпалив Донбас. Бо Захід думав, що все зупиниться на анексії Криму. Але ж почалася війна на Донбасі, і Путін намагався перебити акценти, відповідно. І деякі європейські країни все одно, попри санкції, виконували попередні контракти, надаючи, абсолютно, комплектуючи до російської зброї. Але, знову ж таки, 22-й рік різняв Бучі. Всі злочини, які були, вони показали, що Путіна неможливо якось нагодувати, щоб він наситився. І оце бажання займатися бізнесом, як і раніше, з Російською Федерацією, воно ні до чого не приводило. Бо всі бачили, що Путін дестабілізує ситуацію в європейській частині світу набагато навіть сильніше, ніж, вибачте, Адольф Гітлер це було перед Другою світовою війною. І всі пам'ятають Другу світову. Тому так, світ, він жахнувся в 22-му році. Але, знову ж таки, світ не лише жахнувся. Світ здивувався тій героїчності українського народу, того, що українській владі, наприклад, казали, виїжджайте в екзиль, виїжджайте. Українська влада лишилася. Казали займатися там боротьбою там партизанською. Для чого давали НЛО? Для чого давали? Ну, годували так, дійсно, тобто, до партизанської війни. Українці сказали, ні, ми будемо захищати свою землю. І світові довелося перебудуватися. І саме тому зараз світ, в тому числі, сприймає російську загрозу, починає доходити вже до кінця, і в країнах НАТО це вже нарешті доходить, саме через призму українського героїзму. Олексію, ваша думка цікава, тому що чи побачив
демократичний світ, що з Путіним домовитися не можна. Ну, принаймні, замирюючи його чи даючи йому те, чого він хоче. Так, ми бачили, от буквально ви навіть цитували заяву Бореля, в якій він дуже чітко зазначав, що допомогу Україні не можна призупиняти, тільки потрібно її збільшувати, да, оскільки від цього напряму залежить безпека самого Європейського Союзу і, в принципі, європейського континенту. Про це говорили, до речі, і Шарль Мішель, і з Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Вже Європа еволюціонує. І тут Ігор абсолютно правий, через призму подій в Україні, перш за все, до того, що з Росією довіряти не можна, з Росією домовлятись не можна, адже Російська Федерація – це завжди імперія, і вона буде погрожувати демократія. Олексій, у нас, я вибачте, я б хотів, у нас просто досить активна дискусія починається, мені це подобається, але я хотів би уточнити, ви кажете, з Росією не можна домовлятися. Чи не можна домовлятися з Путіним? Чи Путін і Росія – це зараз одне й те саме, сприймається принаймні західним світом чи цивілізованим світом, але буде хтось інший? І чому б не домовитись? І тоді на яких умовах? І Ігорю, до вас теж це потім питання, цікава ваша думка. Але, Олексій, почнемо з вас. Так, ви абсолютно праві, ви мене дуже вірно перебили. Моя думка, що саме не можна домовлятися з путінською Росією. 100%. Після перезавантаження влади в Російській Федерації і приходу демократичного режиму, з ними можна буде все ж таки поновлювати якийсь контакт. Коли вони прийдуть через усвідомлення тих жахіть, які вони натворили, не тільки ж в Україні, в усьому світі, вон Молдова, Грузія і інші країни, коли вони це все визнають, коли вони покаяться, да, компенсують збитки, тоді чому ні? Тому особисто я, звичайно, розділяю для себе Російську Федерацію, ну, Росію, да, і путінську Росію, як авторитарний диктаторський режим. І повертаючись до Європи, чи розуміє Європа, особливо її східний фланг, країни Балтії, Фінляндія, Польща, що Російська Федерація не спиниться в разі негативних сценаріїв по Україні. Та, звичайно, так. Тому і навіть відрізняються строки підготовки модернізації власних збройних сил, тому що Німеччина говорить про 7-8 років, а та сама Польща, вона більш в реаліях, і вони розуміють, що це максимум 3-4 роки. Так. Ви вже згадували в студії про збільшення бюджети. На кожний третій рубль наступного бюджету йде на розкрутку на маховика ВПК в Російській Федерації. І що, ви справді хтось думає, що це виключно для покращення їхніх позицій на фронтах України? Та, звичайно, ні. Про це говорить навіть риторика на прес-конференції Путіна, коли почав задавати сербська журналістка відповідно питання. Путін налаштований дуже серйозно. Він розуміє, що це його після вже 17 березня, да, перезавантаження останній політичний строк. І він, скоріш за все, дійсно буде погрожувати як НАТО, так і Європейського Союзу. І отут дуже насправді серйозне питання. Чи НАТО не зможе зреалізувати свою повістку захисту цих країн? Тому і тут велике питання. Тому багато країн, перш за все, будуть розраховувати на свої збройні сили України і на ті збройні сили, які будуть формуватися Європейського Союзу. Олексій, ми продовжимо говорити про українські збройні сили. Залишайтеся з нами на зв'язку, поки далеко не відійшли від цієї теми. Ігорю, то як домовлятися? Чи хоче Захід домовлятися з Росією? І важливий експерт сказав, про який сказав Олексій, це каяття з боку росіян. Ми зараз його абсолютно не бачимо. Хоча так званих хороших росіян все одно в Європі прихистили. І, ймовірно, це ті люди, з якими, напевно, європейці хочуть мати справу після ери Путіна, чи, не знаю, після його повалення. Ну, якщо говорити про європейців, так, то можу згадати, наприклад, рейтинг європейської редакції «Політико», де в групі мрійників після Володимира Зеленського поставили на другій позиції Олексія Навального.
Це якраз пошук зараз європейського політикуму до контактів з альтернативною Росією і показати, що майбутнє без Путіна можливе. Але ж, знову ж таки, все рівно, хто прийде після Путіна для України. Але ця людина і ця команда має виконати принципові речі, принципові пункти. Перше, це визнання України в межах 91-го року, міжнародно визнані кордони, вивід військ з території України, прийняття долі необхідності репарацій і виплати на відновлення України. Ну і, звичайно ж, повне і комплексне проведення дерашизації того, вичистити. За прикладом нацистської Німеччини. Абсолютно. І має бути все-таки оця колективна відповідальність все-таки нестися. Так само, за прикладом німецькі. Бо, знову ж таки, хороші руські, це ж насправді це ж аналог хороших німців. Як тоді ще в часи Другої світової війни називали там німців, які не підтримували Гітлера, і вони стали певним таким собі містком до відновлення Німеччини і до каяття. Тому в даному випадку, я думаю, що так, в принципі, майбутнє можливе, але з виконанням чітких алгоритмів і дій. Ну і так, це після завершення війни. Безумовно. І очевидно, після, напевно, десятків років каяття. Але очевидно, що нам потрібно посилювати нашу оборону і нам потрібно працювати в цьому плані. Давайте про це докладніше поговоримо, тому що Україна планує військові операції з оглядом на дії росіян, а питання військової підтримки з боку Заходу буде постійно, поки Україна не запустить повноцінну свою економіку. Так заявив міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю Суспільному. Ситуацію з затримкою пакета допомоги від США він назвав складною, але контрольованою. За його словами, ані США, ані Європа не відмовилися від підтримки України, а причиною затримки є питання внутрішньої політики. Наша остання розмова з міністром оборони Сполучених Штатів – 100% підтримка з питання України є. Вона відбудеться за процедурою, яку вони зараз обговорюють. Він наголосив, що підтримка продовжиться. Це головне. Ігорю, коротко почнемо з вас. Нагадаю, що Олексій Боріченко з нами ще на зв'язку. Дійсно, є певні затримки. Але дискусія, схоже, не в тому, як раніше, скажімо, два роки тому, під час початку повномасштабної агресії, чи ще коли були перші дзвіночки, підтримувати Україну чи ні. Очевидно, підтримувати, але тепер йдуть уже нюанси. В який спосіб і щоб не нашкодити власній обороноздатності. Так, тому що ніхто не був готовий до такої інтенсивності бойових дій. І ресурси в багатьох країн насправді вичерпані. Те, що зараз шукають шляхи і нарощування ВПК своїх країн. Який цей часовий лаг, як його називають експерти, у нас є? Тобто, коли вже європейські, американські зброярі вийдуть на той рівень, щоб не було дефіциту певних найменувань озброєння? Дивіться, все залежить від потреб, конкретних потреб. Так. Війна в Україні показала, що зброя минулого тисячоліття трошечки не актуальна. І часто немає сенсу виробляти бронетехніку в такій кількості, якщо вона може бути знищена дронами. Угу. Немає сенсу виробляти артилерію в такій кількості. І так далі. По пункту. Ну, артилерія зараз показує себе. Ні, я просто про інше хочу сказати. Так. Все рівно, так, є шалена потреба сьогодні в 155 міліметрах. Ми бачимо, зараз розгортається виробництво в Сполучених Штатах Америки. Наприклад, до кінця 25-го року вони хочуть вийти на 100 тисяч артилерійських боєприпасів 155 міліметрів в місяць. І, в принципі, у них зараз непоганий ріст і непогана динаміка. Та сама ситуація зараз іде з європейською частиною. Подивіться, що робить Rheinmetall, наприклад. Вони теж нарощують, але вони розуміють сьогодні, що війна в Україні їм моделює взагалі, як можуть відбуватися війни майбутнього. І тому вони так само зараз дивляться на нас, що їм треба замовляти, в якій кількості і так далі. Але це якраз і показує сьогодні, що Україна має далі отримувати необхідну військову допомогу. Те саме, що запитує наш генеральний штаб. Бо це дуже важливо. В минулому році ми бачили дуже шалений просто час від початку запиту, там ледь не 10 місяців, згадайте, як було з касетними боєприпасами, які ми отримали влітку врешті-решт. Далекобійні 10... ракети. Ну, дійсно, дійсно так. Але водночас це якраз показує, що наші збройні сили
бачать безпосередньо на полі бою, що сьогодні необхідно. І це якраз показує, що сьогодні модернізація українського ВПК в координації з американським, наприклад, з іншими, воно вже показує, що ми створюємо дійсно ВПК 21-го століття. Те, що може дати відповідь на полі бою. А Путін теж так, він вкладається в технології, намагається вкладатись. І зараз вже очевидно, що він знищує старі залишки радянські безпосередньо на полі бою з Україною, але паралельно з тим так само нарощує виробництво тих же самих дронів, тих же самих РЛС, РЕБів і так далі. Тобто видно, що вони теж не стоять на місці. І світ має на це зреагувати адекватно. Олексію, а як ви бачите ось цю співпрацю між політиками та військовими? Тому що досить часто, і ми це бачимо на прикладі Рамштайну, є певні речі, які обговорюються військовими, потреби, які військові різних країн розуміють, тому що спілкуються фактично однією мовою з українськими представниками. Але потім з'являються політичні моменти, тому що саме політики на рівні своїх держав узгоджують надання тих чи інших важливих для української оборони елементів. Так, ви абсолютно праві, це про політичні рішення. Перш за все, а політичні рішення, вони так чи інакше базуються на фінансовій підтримці, на фінансовій спроможності багато в чому. Але дозвольте одна буквально ремарка до попередньої теми, до того переліку умов, да, після яких Російська Федерація може, так би мовити, да, повернутися до якогось цивілізованого життя. От ви... У вас в студії не прозвучало надзвичайно ще важливий критерій, показник. Це денуклеаризація Російської Федерації. Тобто або взагалі позбавлення Російської Федерації контролю над ядерною зброєю, або як такий лайт-варіант, це взяття цього арсеналу ядерного під контроль іншими країнами або якоюсь там наддержавною організацією. Це насправді як чи не ключовий запобіжник того, що знов ж таки не відбудеться наступне авторитарне, так би мовити, перезавантаження Російської імперії. І тепер відносно Збройних сил України, відносно потреб. Ну, знов ж таки, багато хто орієнтується навіть серед інвесторів Сполучених Штатів на, скажімо так, на фінансове забезпечення, давайте називати речі своїми іменами. І оцих виділення 60, майже 62 мільярди доларів. Так, є домовленості про розміщення спільних виробництв в Україні, є пріоритет на ПВО, є великий відсоток локалізації цього виробництва в Україні, що відповідно забезпечить Україну з часом, ну, мабуть, найбільш сучасним ВПК на європейському континенті і найбільш потужним. От, але для цього дійсно виробники мають розуміти, що це не вони зараз будуть вкладати величезні кошти в виробництво, а що все ж таки найбільші донори, такі як Європейський Союз і Сполучені Штати, зможуть зробити велике серйозне замовлення для запуску цих процесів. Тому насправді одне чіпляється за інше – і 50 мільярдів від Європейського Союзу, і 60, майже 2 мільярди від Сполучених Штатів, вони в тому числі дещо тормозять, да, прийняття остаточного рішення міжнародними військовими, скажімо так, корпораціями про все ж таки розгортання військового, повноцінного розгортання військового виробництва в Україні. Але насправді ми, звичайно, розуміємо, що це основний пріоритет. Європейський Союз розуміє, що без модернізації власних збройних сил насправді вони навіть політичне протистояння з Російською Федерацією можуть не витримати. Тому зараз наступний рік, я б його взагалі охарактеризував як роком такого перезавантаження ВПК європейського континенту. Адже, да, дійсно, виклики стали абсолютно іншими, там, чим 20, 30 чи 50 років тому зброя ефективно використовується також абсолютно по-іншому, тому і рішення також мають бути іншими. Ми, звичайно, зі свого боку зацікавлені для того, щоб це виробництво було здебільшого в Україні з високим рівнем локалізації і щоб забезпечувало потреби Генерального штабу та Збройних сил України у ключових аспектах. Ну, от, до речі, збозброєння, от, до речі, на прес-конференції
президент України Володимир Зеленський згадав за мільйон дронів. Ну, це такі, то це той розхідний матеріал, який насправді дуже потрібен в великій кількості на фронту, який з однієї сторони зберігає життя наших солдат, а з іншої сторони може наносити дуже серйозні збитки високовартісній техніці противника. Так, і вже, до речі, прокоментували цю цифру в Кабміні. І, до речі, в нашому ефірі ми також обговорювали, наскільки це реально зробити мільйон дронів. І як це, власне, вплине на лінію фронту, то приблизні підрахунки, так, на місяць для однієї бригади потрібно 1000 безпілотників. Відповідно, якщо ми візьмемо там сотню таких бригад, то ми розуміємо, що це приблизно, звісно, дуже грубі підрахунки, це на 10 місяців. Це за хорошого використання безпілотників, про що, на що ми можемо дійсно вийти. Ігорю, підсумовуючи цю тему... Два аспекти. Вона має бути максимально уніфікованими за потребами. Так, да, є ж там відповідні бойові, є розвідувальні і так далі. І їх дійсно має дуже багато бути у військових частинах, адже оператори дронів мають бути, не жаліти кожен з них, як це відбувалось раніше, да, там серйозна процедура списання, йде. Тому навіть робили акцент на дронах, скажімо так, які надавали волонтери, щоб не займатися цією бюрократією. Тобто воїн має бути дійсно позбавлений цієї бюрократичної тяганини, а має робити акцент на тому, щоб збільшувати якість відповідно своїх військових навиків. Олексій, як кажуть мої знайомі, знайомі військові, діловод, це виявляється теж не остання людина зараз в кожному батальйоні. Так, тому що паперової справи дуже багато. Має бути одночасно кулеметником і оператором дронів. Часом так, часом це от від цього потрібно відходити. Ігорю, підсумовуючи, ми бачимо, що Україна намагається розвивати власний ВПК. І є, звісно, про це мало інформації зі зрозумілих причин, але спільна співпраця з європейськими виробниками локалізована навіть в наших сусідів. Але важливий аспект. Ми поки що побачили, як працюють патріоти. Ми побачили, як працюють NASAMS, IRIS, HIMARS. Ми ще не бачили одного важливого аспекту, зокрема для американської військової доктрини. Це F-16, як домінування. Ну, тому що все решта, що я перерахував, ефективно себе показало проти російської зброї. Які очікування від F-16 у вас особисто? Хтось вважає, що це має стати таким собі геймченджером. Я чув її іншу якраз думку. На мою думку, якщо говорити про першу половину 2024 року, я думаю, що саме F-16 конкретно звузять можливості російської авіації атакувати фронт кабами. Тобто вони просто будуть настільки боятися. Одна справа – розмістити десь систему ППО, яка охоплює там певний квадрат. А інша справа – мобільно відповідно направляти F-16, угу, який за рахунок передової радарної технології і за рахунок необхідних ракет просто будуть збивати російську авіацію. А вони навіть її не будуть бачити. От це дійсно, це може дуже багато врятувати наших життів, і це посилить, і отримаємо ми певний кумулятивний ефект з тим, що ми зараз вже робимо відповідно інженерні укріплення по лінії фронту. Це якраз дуже сильно допоможе. Але паралельно з тим, звичайно, все ж залежить від кількості. Ми вже чуємо там від Нідерландів, що 18 штук F-16 готуються. Але ж загалом ми пам'ятаємо, що наші повітряні сили казали, ну було б непогано, там в районі 200 штук. От подивимось, коли ми зможемо вийти на ці 200 штук, що вони зможуть зробити. Оце дійсно стане певним геймченджером. Було б так, 200 добре, але говорить про 2-3 ескадрилі, так? Це там до 50, ну, це для початку. Ну по факту так, будемо говорити про 48 десь, так, приблизно. Добре, насправді, ну росіяни вже наприкінці місяця почали говорити після збиття їхніх 5 СУ про те, що вони знищили. 6 забувають про СУ біля Одещини, який теж летів каби запускати. Ну, власне. Вони, ну, по факту та сама ситуація. А вони кажуть, що вже збили чи знищили 4 F-16 так само під Одещиною. Ну,
в принципі, це не нове, що вони знищують в великих кількостях уявну техніку. Давайте наостанок цієї ефірної години поговоримо ще про політичні аспекти, тому що насичений був 23-й рік. Протягом нього Верховна Рада ухвалила низку стратегічно важливих законів. Найважливішим із них став пакет євроінтеграційних документів, необхідних для підтвердження статусу України як кандидата у члени ЄС. Завдяки цьому Євросоюз офіційно розпочав переговори з Україною про вступ. Парламентарі суттєво зміцнили антикорупційну вертикаль. Зокрема, було розширено штат НАБУ та збільшено повноваження САП і НАЗК. 18 ухвалених Радою законів стосувалися посилення соціальної сфери, захисту прав військових, ветеранів, жінок, трудових мігрантів. Особливу увагу Рада звернула на посилення оборонних спроможностей країни. Так, у бюджеті 2024 року на безпеку та військово-промисловий комплекс закладено рекордну суму – 1 трильйон 690 мільярдів гривень. Крім цього, парламент узаконив доплати військовослужбовцям та передав податок на доходи фізичних осіб військових з місцевих бюджетів до державного, і ці кошти підуть на виробництво зброї та дронів. Олексію, яку б ви оцінку поставили парламентарям за рік роботи, інтенсивної роботи місцями, але часом не обходилося і скандали певні супроводжували цю роботу? Ви знаєте, я все ж таки по факту оцінюючи, не буду я спинятися на певних там на політичних скандалах, тому що ми ж дивимося стратегічну перспективу все ж таки. А саме євроінтеграційні закони стали тим базисом для того, щоб ми дійсно отримали запрошення вже до офіційних перемовин до Європейського Союзу на шляху до повноцінного членства. От як на мене, це ключовий критерій – це виконання нашої такої короткотермінової візії, да, якщо хочете, що перш за все нам потрібно відкрити цей шлях і здобути цю політичну і дипломатичну перемогу. І ми бачимо, що в цьому процесі, перш за все, Верховна Рада показала єднання, в якихось там навіть елементи там ОПЗЖ вони не заважали от, забороненого. А Рада, в принципі, ну там іноді конституційною більшістю, а іноді там близько до того, приймала усе, що необхідно було. Причому не просто там, так би мовити, без дискусій. Ні, це проходило обговорення, кожна зміна проходила комітет, кожна зміна проходила величезну кількість правок. Тому по факту я оціню роботу цієї воєнної Верховної Ради за цей рік, ну, на 4 з плюсом по п'ятибальній системі. Вони дійсно, коли Верховна Рада показує таку єдність, то за таку Раду не соромно. А коли в нас, відповідно, да, десь безпековий аспект стає сильнішим, коли в них просипаються політики та політикани, і оцього знов дуже не хочеться насправді бачити. Так, ну є вже питання, які самі народні обранці анонсують на наступний рік, зокрема це і закон про мобілізацію, але давайте вже говорити про нього конструктивно, коли ми побачимо закон цей, ну принаймні проєкт. Пане Олексію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Боряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був разом з нами. Нагадаю, Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, мій гість. Ігорю, очевидно, що найбільше досягнення українського парламенту і української дипломатії – це початок офіційних переговорів з ЄС стосовно вступу. Але тут важливий аспект. Пані Стефанішина, яка опікується цим питанням з Кабміну, сказала, що насправді, за її прогнозами, в такому темпі, за декілька років, ми будемо готові до вступу в Європейський Союз. Але потрібно подивитися на це, спробувати, принаймні, подивитися з точки зору Брюсселя. Європейському Союзові теж потрібно підготуватись для вступу такої великої країни, ще й зараз в стані війни, а потім, сподіваємося, вже в стані відновлення після цієї війни, щоб це був м'який вхід, без потрясінь. Принаймні так це бачать в Брюсселі і так до цього готуються. Як ви вважаєте, скільки часу Брюсселю потрібно для підготовки? Я б дуже хотів, аби наступне скликання
Європейського парламенту, яке буде обране в червні 2024 року, так, вже наприкінці своєї каденції підготувало свою домашню роботу і виконали її стосовно, в тому числі, і вступу України до ЄС. Тобто горизонт все одно до 30-го року, ми дивимося. Ну, 5 років – це реалістично, бо насправді країни в середньому вступали там приблизно 7 років. Є різні так треки, але будемо говорити там за 7 років. Коли нам говорять про 2030 рік, я б не сказав, що це настільки далеко. У нас чомусь, знаєте, всі думають, от, наприклад, 2013-2014 рік, та це ж було там недавно, а по факту вже ми розуміємо, що пройшло майже 10 років. А тому до 30-го року це недалеко. Але вкрай позитивно, що українська влада, уряд ставить перед собою завдання виконати свою частину домашньої роботи за 2 роки. Це посилить позицію України, в тому числі у внутрішньоєвропейському дискурсі. Але, звичайно, ми маємо далі проводити перемовини з усіма країнами-членами, бо розуміємо, що вступ України в ЄС змінить баланс сил. І дуже багато хто боїться якраз саме цього. От, наприклад, Ірландія. Нещодавно була інформація. Вони не бояться безпосередньо України. Але ж, знову ж таки, вони кажуть, а можуть бути проблеми у нас там на ринку через зміщення балансів там від Німеччини та Франції. От. І там, вже починаються певні тертя всередині так самого Союзу. Тобто ці всі моменти дійсно має Союз виправити. І якраз наступне скликання Європейського парламенту, я впевнений, що вони зможуть це зробити. От ви сказали про сусідів. Очевидно, принаймні, можливо, він готується, або точно можемо сказати, обговорюється медійно саміт Віктора Орбана і Володимира Зеленського. Тобто це не зустріч в кулуарах, які траплялися, а це запланована, саме підготовлена зустріч. І ми розуміємо, як готуються такого рівня переговори. Спочатку йдуть перемовини, готується фінальний якийсь договір. Якщо ми вже в процесі підготовки такого саміту, то про що можуть говорити? Україну цікавить, звісно, позиція Угорщини по вступу України в Євросоюз і по бюджету 50 мільярдів євро від Європейського Союзу. А що Угорщину цікавить, окрім заяв Орбана, в чому вони можуть тиснути на Україну? Фактично, так, їх цікавить зараз енергетичний ринок. Тобто, ми пам'ятаємо, що спочатку 24-го року зупиняється транзит російського газу територією України, в тому числі він ішов на Угорщину. Я думаю, що, можливо, десь хтось думає, можливо, цей канал лишиться, але це як припущення. Звичайно, це безперебійна робота нафтопроводу «Дружба» української ділянки, який так само йде до Угорщини. І як виключення від санкцій для них, так, для їхнього постачання. Не просто. Тобто Україна ж насправді, Україна є дуже потужний інструмент, це нафтопровід «Дружба». І виключно через бажання все-таки, щоб європейські контрагенти і далі отримували можливість працювати, ми лишаємо його в дієздатному вигляді. Але зрозуміло, що і Угорщина так само має показати, як мінімум, не антиукраїнську політику, те, що ми спостерігали протягом багатьох місяців. Звичайно, ми ж розуміємо, що Угорщина постійно давить нам на тему угорської національної спільноти. І я думаю, що це питання дійсно треба вирішувати, бо Україна зі свого боку зробила дуже і дуже багато. Внесли зміни і по мовній освітній складовій. І загалом ми показуємо, що насправді, я б вам чесно сказав, що насправді в Угорщині гірше сьогодні виписана нормативка по національним меншинам, ніж в Україні аналогічно. І тому ми можемо навіть говорити, що а чому це в Угорщині, наприклад, меншинами називаються виключно ті, хто проживають ценз осідлості 100 років. Чому так відбувається? Я думаю, що насправді дійсно багато таких нюансів. І ми маємо показати Угорщині, що Україна в ЄС буде самостійним гравцем, а не виконавцем чиєїсь волі. Угорщина ж часто боїться, вона намагається знайти союзників. І тому ми просто покажемо, що Україна – це дійсно суб'єкт, як в європейській частині світу, так і загалом на геополітичній мапі. Чекаємо, так. 24-й обіцяє бути насиченим на різного роду події. Принаймні, перший квартал очікування фінансової допомоги і різних переговорів. І початку вже переговорів з Європейським Союзом, розроблення ось цієї рамки, про яку говорять і в Києві, і в Брюсселі. Дякую вам, пане Ігорю, за цю насичену розмову. Цієї години Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії, був разом зі мною. В цій частині поговоримо про авіацію, тому що
є приводи і очікування, зокрема, і про F-16 поговоримо, ну і, звісно, про так званий сушкопад. Але почнемо з такої інформації. На Різдво протиповітряна оборона України знищила одразу два ворожих винищувачі бомбардувальники Су-34 та Су-30. Про перший стало відомо ще на святвечір. Знищення другого підтвердив Генштаб Збройних сил зранку 25 грудня. Надаю, Су-34 – один з найновіших і найдорожчих російських бойових літаків. Він коштує понад 50 мільйонів доларів. Саме Су-34 скидають на українські населені пункти керовані авіабомби, що призводить до масштабних руйнувань та жертв серед цивільного населення. Су-30 – літак завоювання переваги у повітрі. Росія застосовує їх з першого дня повномасштабного вторгнення для прикриття своєї ударної авіації та ураження наземних цілей. Ну а кількома днями раніше українським воїнам вдалося збити аж три російських винищувачі-бомбардувальники Су-34. Я радий вітати в моїй студії Анатолія Храпчинського, експерта з авіації. Пане Анатолію, радий бачити. Вітаю. Давайте, власне, з цього і почнемо, тому що російські пабліки, спочатку говорячи про ці три Су-34, потім ще два Су-34 і 30, почали казати, що вони знищили у відповідь «Петріот», 4 F-16, і там ще щось було. Але, як кажуть військові, все одно вони намагаються зрозуміти, в який спосіб українські сили оборони збили їхні винищувачі. Ми не будемо допомагати, але чи може це бути більш масово? Бо востаннє такі речі відбувалися на півночі України, в районі Сумської області. Два бойових літаки і три вертольоти. Два гелікоптери, які були, до речі, гелікоптери ці були засобами радіоелектронної боротьби, які, власне, і мусили ставити завади для того, щоб не побачити цих літаків. Угу. Тобто, але, як бачимо, відпрацювали дуже гарно. От. І в разі сьогодення, як то кажуть, п'ять літаків, які знищили, то це вже такі не якісь поодинокі операції, да? Це ми бачимо вже статистику. І це було на різних напрямках. Раніше ми бачили на Одеському напрямку в районі Зміїного був Су-24 збитий російський. Тому, власне, ми можемо казати про те, що наразі відбувається, так би мовити, скасування інформаційної в інформаційному просторі тактико-технічних характеристик, як самих Су-34-х. Чому? Тому що насправді ми ж бачимо, що екіпаж не встиг там в деяких випадках евакуватися, тобто катапультуватися. От. Тому, власне, ми можемо казати, що ті тактико-технічні характеристики, які заявлені в Су-34, скоріше за все, не відповідають дійсному, тому що ми бачимо, що вони збиваються дуже легко. Тобто це як з міфом про другу армію світу, мається на увазі про російську, то і російська техніка, вона не настільки хороша, не настільки якісна, як про це кажуть росіяни. Ну, я завжди привожу приклад, що, наприклад, якщо американці створювали там Абрамс, то вони розраховували, що 5 танків дійде до цілі. Якщо росіяни створювали танки, то вони розраховують, що зі 100 танків хоч 5 дійде до цілі. Тобто масовість, за рахунок цього вони і в більшості якісь мали ефект. Насправді так, характеристики не відповідають дійсності, але їх багато в них. Добре, в цілому, якщо говорити про ситуацію в повітрі, тому що важливий аспект, я думаю, варто на ньому наголосити. Коли після початку російської агресії в 2014 році, багато, я пам'ятаю, навіть в моїх студіях експерти казали, Росія поки що веде війну проти нас на землі. Без, ну, фактично, без використання, за одиничними випадками, авіаційної складової. Чи ракет повітря-повітря, чи земля-повітря. І дійсно так відбувалося. Все на землі, поле бою. І була загроза, чи навіть питання до військових, до керівництва української держави, а чи зможемо ми стримати авіаційну навалу росіян? Лютий 22-го року показав і березень, що можемо стримувати, хоч Росія переважає. Тепер вже ж мова йде про досягнення паритету певного. Ну, да. Очевидно, без F-16 ми цього не можемо досягти. Ну, за рахунок взагалі того розвитку протиповітряної оборони, яка у нас зараз є, ми бачимо 100%, майже 100% відпрацювання по шахедах. Це за рахунок мобільних груп і власного озброєння, яке у нас є. Далі ми бачимо 90% відпрацювання по крилатих ракетах, тобто з цією навалою ми справилися. Зараз ми бачимо, що ми починаємо віджинати російську авіацію від кордонів для того, щоб спростити нам на полі бою роботу.
Але, власне, якщо казати про F-16, F-16 доповнять нашу протиповітряну оборону і допоможуть не тільки, наприклад, захищати повітряний простір України від крилатих ракет або інших там якихось повітряних цілей, а так само і зможуть контролювати безпосередню лінію фронту і забезпечити певну відстань, яка буде захищена з неба. Тобто ми зараз показали росіянам, що у нас є певна територія, яка захищена власними наземними засобами ПВО, а плюс F-16, це ми збільшуємо ще відстань. Тобто з урахуванням можливих відстань, можливого відпрацювання тих самих F-16 по ворожій території, ми можемо казати, що F-16 вже буде легше, наприклад, розбивати логістику росіян, навіть в тому самому Криму. Тобто F-16 це можуть пробити нам повітряні ворота до Криму. Тому що враження зараз, от якщо сконцентруємо увагу суто на півострові, з акваторії Чорного моря українські безпілотники відігнали Чорноморський флот Російської Федерації, але все одно ми бачимо, що вони використовують півострів і військові бази. Були випадки, були навіть операції Головного управління розвідки, десантування, але переважно це завдання ударів або ракетами, або іншими типами засобів, так, які не розголошуються зараз. Маючи F-16, ми можемо говорити про те, що, скажімо, штормитиме, так? Storm Shadow використовуватимуться ще активніше і, можливо, ще навіть далі, не тільки, скажімо, по штабу Чорноморського флоту в Севастополі. Тут треба розуміти, що Storm Shadow не може використовуватися на F-16, насправді. F-16 має свою власну ракету, яку може використовувати, це JASSMs. Вони більш далі дії. Storm Shadow може бути вішатись на Сааби або інші європейські літаки. Рафаль, що є там? Рафаль, Гріпени? Гріпени, так. Рафаль, Гріпени і Єврофлаєр. За Гріпени ми вже спілкуємося. Але тут треба розуміти, що Гріпен працює, наприклад, з Таурусом. І тут може казати, що якщо ми починаємо казати про Гріпени, то ми розуміємо, що треба буде підключати на Німеччину стосовно передачі нам Таурусів. Які досі мовчать на цю тему, так. Якщо F-16 будуть використовувати ракети JASSM, так, вони зможуть вибивати логістику на півострові і на всій тимчасово окупованій території. Ми розуміємо, що не зможемо ми використовувати ці ракети по території Росії, тому що є така потреба. З політичних причин. З політичних причин ми пообіцяли, що західна техніка не буде влучати. Тут ми вже кажемо, тут треба вже власне виробництво нарощувати по БПЛА дальньої дії. Але F-16 доповнять ту картину, яку наразі у нас є, і будуть таким великим плюсом у всіх цих питаннях насправді. Тому що, якщо казати про те, що відбувається зараз на полі бою, да, то ми бачимо великі такі стратегічні кроки, які в подальшому мають такий результат, як, наприклад, там, Чорноморський флот вивели з акваторії, перевезли. І так далі. Ми ж бачимо, що там вибивають, наприклад, аеродроми Саки, там інші аеродроми, відбувається бавовна. Відбувається бавовна впоряд на території Росії вже, це за рахунок наших БПЛА. Вибивається там тактична авіація там. Тобто ми, так би мовити, кажемо ворогу, що отут паритет в цьому повітряному просторі буде на нашу користь. Щоб вони не сунулись туди. Власне, що ймовірно відбувається, є такі тенденції з Су-34. Давайте поговоримо про це трошки докладніше, тому що російські окупанти зменшили обстріли України з авіації, удари авіабомбами після того, як сили оборони на півдні України збили одночасно 3 літаки Су-34. Таке спостереження Інституту вивчення війни. Нагадаю, що днями українським воїнам вдалося збити аж 3 російські винищувачі бомбардувальники Су-34. А речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат прокоментував чутки про те, що західні винищувачі можуть потрапити до України вже до Нового року. Який сенс доставляти літаки, щоб вони тут стояли під прицілом ворога? Треба дочекатися, щоб все було готове. І інфраструктура, і льотчики, які зараз проходять навчання з інструкторами, а також інженерно-авіаційний склад. Це одне з основних, що потрібно, щоб завершити процес. Ми ж літак беремо, щоб воювати на ньому, а не щоб він стояв.
Пане Анатолію, ну тут варто зауважити, що і про Петріоти, коли ми їх очікували, ми дізналися вже по результату їхньої ефективної роботи. Так, можливо, з F-16 буде так само, про перспективи ви сказали. Але тут важливий аспект. F-16 напряму не вбережуть українську територію від балістичних ракет і від КАБів, які запускають Росія. Ну, тобто, вони не можуть протидіяти проти цих ракет, але повинні протидіяти проти способів запуску цих ракет. Чи може це відбуватися? Дивіться, якщо кажемо про балістику, да? Так. То наразі у нас по балістиці відпрацьовує дуже добре Петріот. Але нещодавно президент, відвідуючи Сполучені Штати, запросив таку систему, яка називається ТХАТ. Це саме для боротьби з балістикою. Вона збиває на високих на висоті ракети і унебезпечує влучання, там, наприклад, якихось уламків. Так. От. Далі, якщо казати безпосередньо знов-таки про використання КАБів в Су-34, в середньому КАБ запускається з відстані десь близько 60 кілометрів. Для того, щоб там... І ми ж розуміємо, що Росія використовувала КАБи виключно як терорист, тому що їм було все одно, куди він влучив, але було більше шкоди. От. Тому, наприклад, повертаючись знову ж таки до тактико-технічних характеристик, тобто Су-34, ми розуміємо, що вони мають дистанцію на цих 60 кілометрів гарантовано, коли вони бачать якісь повітряні цілі навколо, що їх не можуть збити. Тобто зараз, якщо їх збили, то ми витягуємо близько там 100 кілометрів, беремо вже прифронтову зону, ми розуміємо, що вона буде захищена нашими системами протиповітряної оборони. І тут не йдеться, можливо, про Петріот, можливо, це Іріси, можливо, це інші якісь системи, які нам передали, а ми просто про це не розголошується насправді. Можливо, це якісь наші власні розробки, тому що ми знаємо, що, наприклад, деякі ПЗРК переробили на ракети АІМ-9. На АІМ, американський АІМ-9, якщо не помиляюся, або АІМ-7. От. Тобто це зробили таке комплексне рішення, тобто стара радянська техніка працює з ракетами американськими. Оцей проєкт «Франкен Сем». Да. От. Він працює і він дає якусь користь. Може, це саме це використовується. Тобто, ну, можемо виказати багато, але не будемо казати то, щоб допомогло ворогу. Очевидно. А якщо говорити ось, ну, медійно так про нього говорили, проєкт «Франкен Сем» – це поєднання, дійсно, як ви сказали, радянських ще установок і західних ракет. Наскільки це знімає проблему з снарядами? Тому що я пригадую приблизно півроку тому, вже лунали такі заяви, що ми запас ракет до Буків та С-300 у нас вкрай обмежений. А враховуючи те, що вони російського виробництва, то фактично і постачальника у нас немає. І очевидно, що це якраз і підштовхнуло українських розробників співпрацювати з американськими чи західними для розробки цієї системи. Ми зняли цю проблему тепер? Дивіться, вибачте, да. Бо це ж основа, це фактично це основа нашої ППО. Да, тому що ми ж пам'ятаємо, що ми просили ці ракети у України, які колись входили в Варшавський договір. От. Тобто зараз ми отримуємо, маємо доступ до американських ракет, яких, до речі, якщо казати про АІМ безпосередньо, то їх дуже багато насправді. Тому я думаю, що на певний період ми цю проблему точно зняли. Але знов-таки, нашої внутрішньої розробки повинні бути спрямовані на створення безпосередньо ракет для протиповітряної оборони, які б були набагато дешевші за цілі, які ми збиваємо. Да. Ну, ми не кажемо про цілі, тому що тут теж певна оцінка повинна розуміти, що ми можемо збити там, наприклад, дорогою ракетою, врятувати якийсь там будинок з цивільними, да? Або можемо врятувати якесь підприємство, яке виробляє ці саме ракети. Ну, тут, да? Я маю на увазі, це насправді була не критика, але напевно така прагматична математика військова, що коли ми ракетами збиваємо шахеди. Це ефективно, це береже життя, береже інфраструктуру, але ці ракети можна було б використати в майбутньому проти чогось більшого, проти більших цілей. Ви сказали статистику за шахеди, да. Але чи можемо ми говорити про ракети, що в принципі поступово у нас закриваються основні об'єкти? Адже не секрет. Ну, ми ж навіть можемо за статистикою подивитися, які... Західні зразки ми отримали. Да. Що саме Росія атакує, так? Очевидно, це столиця, очевидно, це південь, портова інфраструктура. Ну і Старокостянтинів – це останні місяці просто одна з топ-цілей, напевно, для росіян. Дивіться, якщо казати безпосередньо, то насправді в Україні наразі вибудована дуже таке, на мою силу, потужне протиповітряна оборона, яка ешелонована. І за рахунок, наприклад, тих самих мобільних груп,
які використовують стрілкову зброю, ми збиваємо більше шахедів. Тобто це набагато дешевше, ніж би ми використовували проти шахедів якісь, там, якусь протиповітряну оборону з ракетами класу «Земля-повітря». Тому, якщо казати наразі, то насправді так, у нас територія захищена, але я не погоджуюсь з деякими тезами, коли нам кажуть західному пресі, кажуть, що, наприклад, там Київ саме захищене місто Європи. Ні, воно не саме захищене місто, тому що у нас немає ТХАД. Давайте нам скажемо, що ми боролися проти балістики. Ми колись так говорили про Петріот. І ми їх вже маємо, але треба більше дійсно для нашої території. Давайте про це трішки докладніше, тому що посилення повітряного щита України надзвичайно важливе. І не лише для захисту від дронів та ракет, а й проти літаків. 22 грудня українська ППО, як я вже казав, збила 3 ворожих бомбардувальники Су-34. Володимир Зеленський подякував партнерам, які посприяли цьому. Можливість збивати російські винищувачі. Це один з ключів до завершення цієї війни, до справедливого завершення. Я дякую усім партнерам, які нам з цим вже допомагають. Регіони України посилюють мобільні групи ППО, аби протистояти російським загрозам з повітря. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. За його словами, створення і комплектування таких груп триває щодня, і саме на них покладено функцію швидкого реагування на запуски терористами дронів. Анатолію, зрозуміло, що 100% ефективності не буває. Але росіяни все одно намагаються імпровізувати чи модифікувати свої безпілотники. Чорний колір, використання інших матеріалів, можливо, навіть інших двигунів, тихіших. Наскільки це ускладнить роботу ось таких мобільних груп? Дивіться, якщо казати безпосередньо про шахед, да? Ми бачимо зміни, але вони не суттєві насправді. Mm-hmm. Чому? Тому що, наприклад, вони поміняли там антенну для прийому супутникових сигналів, тобто GPS-позиціювання, поміняли на російську комету. Mm-hmm. Далі вони почали фарбувати в чорний колір. Там далі десь вони щось там примудрили, прикрутили мобільну сім-карту якусь українського оператора. Да. Але знов таки вони не виходять за рамки, тобто не міняється зовнішній повністю, не міняється корпус. Тобто він не стає якимось там більш квадратним для того, щоб уникати радіолокаційної станції. Тобто те, що ми бачимо зараз, це за рахунок того, що росіяни виробляють ці шахеди. Вони за рахунок цього і вводять деякі зміни для того, щоб якось спромогтись побороти нашу протиповітряну оборону. Так, чорний колір, можливо, буде погано видно його вночі. Да? Угу. Але є низка систем, якими ми детектуємо ці БПЛА. Так. І за рахунок цього бачимо. Зміна двигуна, це ж теж впливає і на відстань роботи цього БПЛА, або на швидкість польоту, або вона зменшується, або звеличується. Наприклад, чим швидше повітряна ціль, тим легше її станціям радіолокаційного виявлення знаходити. Угу. Тому насправді ворог щось міняє, ми вчимося і ми покращуємо свої показники. Ми бачимо, що останнім часом 95% ми даємо знищення. Але постає питання, чому в Росії, хоча відповідь ми знаємо, тому що Іран постачав свої технології і розробляв, здається, до 20 років, так, шахед. Да. Чому в Україні нема шахеду, враховуючи те, що він досить примітивний і, принаймні те, що я чую від українських розробників, то технологічно українські безпілотники кращі за російські. І їх забагато. Можливо, в цьому і проблема, що їх забагато найменувань, але їх замало в кількісному вимірі. Насправді так. У нас велика кількість компаній, які займаються розробкою і створенням БПЛА різного типу. Якщо казати про копіювання іранського дрону, насправді я не бачу сенсу прямого там в чіткому копіюванні, тому що, наприклад, зарахування того, що ми бачимо, зарахування тих помилок, які видає цей шахет, ми можемо створити власний, набагато кращий і по дальності польоту, і по своїм властивостям. Насправді, що і відбувається. Навіть нещодавно презентували там
українську відповідь іранському шахеду, да? От, з характеристиками, які там дозволяють йому там літати там до 1000 кілометрів, ну, там до 800 кілометрів. Да? Це ви, вибачте, про той, який соцмережі відреагували на його зовнішній вигляд, що він ну, такий да, дещо... Але ж знов-таки у нас іде активна фаза війни. І зараз важливе оперативні рішення, які виконують свою задачу на 5 з плюсом. Угу. Тому насправді казати, там, що він, ой, він квадратний, там, так він квадратний, його легше зробити. Його дуже швидко зібрати можна. Якщо він виконує свою функцію. Якщо він виконує функцію, то хай він виглядає як хоче. От. Але насправді, тобто у нас є багато рішень, які набагато кращі, ніж цей шахет. Але знов-таки треба просто от в цю галузь більше звертати уваги і допомагати їй розвиватися. Добре, але є інша сторона, яку я чую від військових або людей, які долучені так чи інакше до виробництва безпілотників. Вони кажуть... дещо неправильне ставлення або української держави, або українських розробників спробувати зробити універсальну модель, яка буде і розвідувальним безпілотником, і камікадзе, і, можливо, навіть ще щось виконуватиме, якісь місії. Тому що це абсолютно різний підхід. Розвідувальний безпілотник повинен бути малопомітний і жити якомога довше. А, ну, по суті, в камікадзе самої назви зрозуміло. Це безпілотник в один бік. Чи дійсно ми в цьому плані, ну, не ми, але деякі розробники помиляються, і держава повинна якось регулювати це питання? Ну, щоправда, наприклад, щодо розробників ВПЛА, ми бачимо, що є певні кластери, які об'єднують. Так, от, наприклад, у Мінцифри є армія дронів. Так, от. Brave One. Brave One так само, так. От. І це допомагає розробникам більше бачити, наприклад, на майбутнє, і роздивлятися, що краще виробляти, наприклад, з якому. Насправді так, треба розуміти, що треба будувати не тільки просто там FPV-дрони, які будуть знищувати дрони камікадзе FPV, да? Треба будувати і великі дрони, які могли би бути сіскідами і так далі. І кожен цей дрон мусить виконувати певну задачу. І насправді це непогано, тому що коли один дрон заточений під одну задачу. Тому що, якщо казати з точки зору тактики бою, то насправді у нас повинна бути різної зброї, яка виконує різні задачі. Ну, тобто універсальну платформу неможливо придумати для всього цього? Ну, будь-яка універсальна платформа все одно буде обмежена якимось, буде все одно якісь обмеження, тому що насправді ми там, наприклад, за рахунок великої кількості бойової частини, ми скорочуємо паливо і зменшуємо дальність польоту цього ППЛА. От. І так далі. Тобто, ну, тут же знов-таки аеродинаміка, яка розраховує, скільки можна навантажити крило, наскільки навантажити і так далі, який двигун потрібен, щоб для того, щоб він долетів. Наприклад, у тих же самих дронах ми бачили, що два крила Т-образної форми, це дуже доволі так для аеродинаміки дуже круто, тому що вони може ще й планувати потім. Так, але хотілося б, щоб українські безпілотники несли ще й стільки вибухівки, як приблизно шахеди, тому що теж співвідношення не на нашу користь, поки що, будемо сподіватися. Але є грандіозні плани на 2024 рік, ну, а може це реалістичні плани, а грандіозні треба окреслити інші. Давайте в цьому зараз розберемося, тому що очікується мільйон безпілотників тільки FPV наступного року, і Україна вже виробляє чимало безпілотників, повідомив президент на підсумковій прес-конференції. Ну, а наступного року буде ще більше. Володимир Зеленський розповів, що є проблема у бюрократії, через яку тисячі дронів лежать на складах і не можуть потрапити на фронт. Ситуацію змінять, обіцяє глава держави. Я просто в шоці, як може не доїхати те, що вироблено нами. Да, ну це ми поборемо, логістику. Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Україна цілком може виготовити 1 мільйон дронів наступного року, про що під час прес-конференції сказав Володимир Зеленський. Так вважає міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. За словами урядовця, наша держава нині дуже просунулася в питанні виготовлення безпілотників для фронту. На підсумковій прес-конференції президент пообіцяв, що Україна в наступному році виробить мільйон дронів. І це мова тільки про FPV-дрони. Вже в грудні ми виробляємо понад 50 тисяч FPV-дронів. Окрім них, ми вже спроможні виробити в наступному році понад 10 тисяч ударних дронів середньої дальності та понад 1000 дронів з дальністю за 1000 кілометрів. Всі виробничі спроможності готові. Контрактація на 2024 рік розпочинається. Пане Анатолію, якщо говорити, напевно,
порівнювати з 21-м роком, то мільйон дронів – це вважається колосальним досягненням, тому що їх фактично в нас не було. Але якщо порівнювати з можливостями Росії, то мільйон тільки FPV. Про інші ми не знаємо, так? Далекобійні, можливо, безпілотники, розвідувальні. Що Росія може протиставити натомість? Ну, вони заявляють про розробки своїх власних там FPV-дронів, але ми ж розуміємо, що більшість комплектуючих, які розробляються, це китайські комплектуючі, і ринок Китаю кишить цими різними комплектуючими, як то двигуни, контролери руху і інше. От. Тому насправді тут, я думаю, що треба нам більше думати про протидію, а про саме про засоби радіоелектронної боротьби. Так, да. І тут знов-таки, як протидія мусить бути, починаючи з оперативно-тактичних рішень, тобто це в окопі, коли стоїть якийсь пригничувач сигналу, да? Так і більш станції більш далекої дії, для того, щоб на великій відстані відсікати можливість навіть зльоту цих FPV-дронів. От. І насправді тут стоїть задача щодо вибудувати ешелоновану систему радіоелектронної боротьби, яка допоможе нам справитися з цією навалою. І насправді це цілком логічно і буде, ну, правильне таке доступне рішення. Але чи правильно я розумію, що фактично вмикаючи навіть окопний РЕБ, так, це захищає цю ділянку фронту від російських атак, але неможливо використовувати і свої безпілотники. Чи ні? Чи потрібно шукати шляхи, щоб, ну, певну частоту, на якій буде працювати саме безпілотник тієї бригади, яка вимкнула власний РЕБ? Власне, ми розуміємо, що є, ну, там, карта дій. От, на якої відмічається, де саме працюють засоби радіоелектронної боротьби, на яких діапазонах вони пригнічують. І ми можемо отримувати певні коридори, по яких наші дрони будуть літати, певні висоти, на яких наші дрони можуть літати. От. І так само і певні частоти, на яких можна літати, наприклад. Тому що якщо там ворог там використовує там 860-960 МГц, да, ми можемо, пригнічуючи ці сигнали, можемо виліти на 710. Тобто тут вже треба нам повертатися до своїх власних розробок, так, і робити так звані FPV, щоб у нього можна було змінювати канали керування там в широкому діапазоні, насправді. Тобто повинна бути варіативність, постійно змінювати частоти, які пригнічуються, для того, щоб створювати коридор для своїх. Ну, тобто ми розуміємо, що, наприклад, там відпрацьовує, йде відпрацювання по таких-то частотах, ми свої запускаємо на цій частоті. Навіть якщо помінялось щось в процесі руху, ми можемо змінити діапазони керування вже під час руху. Це ми з вами говоримо про, очевидно, цивільні, але ті, які використовуються в військових діях, безпілотники і FPV. Да. Проти шахедів, схоже, що неможливо винайти РЕБ зараз, чи ні? Шахед, проти шахедів, так. Да. Дивіться, шахед не використовує канали керування, от, він використовує тільки систему, отримує сигнали GPS і з метою для того, щоб зорієнтуватися на місці, де він зараз знаходиться. Але фактично запрограмований маршрут у нього. Запрограмований маршрут, так. Да, і у нього там йде такий чекін по точкам GPS. І якщо ми пригнічуємо ці системи GPS, то він починає шукатися і він може втратитися, тобто де він знаходиться. Так. За рахунок цього він піднімається на певну висоту для того, щоб не влучити. От. І йде постійно прямо. Поки не знайдеш знов такі канали от, зв'язку, і повертається тоді знову для виконання своєї цілі. Якщо ми кажемо про пригнічення, то якщо ми забезпечимо повне, наприклад, пригнічення там каналів L1, L2, ну, тобто це навігації, да? GPS, GLONASS, інші системи, от, то ми зможемо забезпечити прямий рух цього шахеду, і мобільним групам набагато легше буде вже його знищувати. Ну, фактично, ми спрямовуватимо шахеди до мобільних груп, і вони будуть знати. Ну, можна сказати так, да. Тобто ми розуміємо, що ми будемо вже розуміти, куди він буде. Тобто ми розуміємо, куди він прямує, насправді, вже, ну, але тоді вже буде легше. Наскільки це можна зробити масово, чи принаймні перекрити тисячі кілометрів України? Ми ж знаємо, звідки заходять безпілотники переважно, так? Це південь чи північ нашої держави. Чи це поки що нереально, враховуючи розміри нашої країни? Знов-таки, розміри нашої країни. Тут треба ставити до уваги те, що це високотехнологічна зброя, і вона дуже дорого коштує насправді. І тому казати про там вибудовувати, закрити певну там повністю територію України, це можливо, але дорого і складно насправді. Але
Я думаю, що якщо до цього йти, то можна отримати якісь рішення. Якщо ми говоримо про російську авіацію в комплексі, це і безпілотники, і літаки, з яких ми починали, то, ну, очевидно, з безпілотниками, і ви про це сказали, є дуже багато цивільного чи там подвійного призначення комплектуючих, які Росія може без проблем закуповувати в сусідніх країнах чи через сусідні країни. А якщо говорити про більш високотехнологічну російську авіацію і літаки Су-34 орієнтовною вартістю 50 мільйонів доларів, наскільки росіяни можуть поновлювати свій авіапарк тими зусиллями і під тим тиском, який зараз на них чиниться? Для того, щоб, ну, так, зрозуміти ситуацію по тактичній, давайте візьмемо тактичну авіацію, десь Су-34, Су-30. Росія до 2002 року, в 2002 році, у них почалася така ганитба за ринком, і вони хотіли продавати свої літаки по всьому світу. І, власне, за рахунок цього вони почали імплементувати в засоби своїх тактичних літаків, вони почали імплементувати західні зразки високотехнологічної техніки. Це були і процесори Intel, і інші системи по виявленню, і жидкокристаличні екрани, і все так далі. Тобто, брався це з Китаю, з Сполучених Штатів, з Європи десь. І за рахунок цього вони там створили собі певну таку високотехнологічний прорив, начебто, але це був за рахунок розробок і іноземних, тобто власних не було. Вже з 2014 року, коли почались певні натяки на санкції почали працювати потихеньку, от, вони почали змінювати, ну, ми розуміємо, що, наприклад, той самий же ж процесор, зміна процесора Intel на Камдів, російський процесор Камдів-64. Ну, як я шутку, знаєте, скопіювали, тобто наклеїли зверху Камдів-64, використовують Intel, скоріш за все. Тобто це таке можливо. Тобто, тут не складно взяти, наприклад, відправити якусь людину там, з чемоданом, який привезе чемодан цих чіпів. Да? От. Ми розуміємо, що тут санкції треба уважно дивитися, тому що вони можуть не працювати насправді, тому що є певні челночники, як їх називали колись. Да? От. Є певні країни, які допомагають Росії обходити все це. От. Якщо казати безпосередньо про насправді зараз ми бачимо, що в Росії є певні проблеми з високотехнологічними речами. Чому? Тому що, для прикладу, можна взяти самий такий гарний варіант, самий простий варіант, да? Це цивільна авіація. Тобто це вже, ну, постійні аварійні ситуації. В Росії взагалі вони постійно були на другому, на третьому місці з аварійними ситуаціями, а зараз у них постійно відмови, літаки не літають, тобто вони їх змінюють. Вже йдуть розмови, що вони будуть створювати свої Ту-214, будуть будувати знову. Але знов-таки той літак, який був розроблений ще в 80-х роках, який комплектувався з більшості тої електротехнічної бази, яка була вибудована при Радянському Союзі, і у них є ще залишки там цього, як це будувати, як це робити, от, вони не спромоглись виконати план в цьому році. Тобто Росія заявила, що вони планували побудувати 4 Ту-214 до кінця 2023 року, а зараз з одним не справляються і просять перенести сроки. Ну, так само і ситуація з Сухой Джет, наскільки Сухой я знаю. Джет, да, Сухой Джет, там МС-21. Тобто це ті літаки, це цивільна авіація. Тобто там не подвійне призначення і у них проблема. А що казати тоді про військові літаки? Давайте тоді розширимо цю тему, тому що російська політика так званого імпортозаміщення, переходу на комплектуючі власного виробництва, провалилася. Про це повідомляє телеканал Freedom з посиланням на російські опозиційні ЗМІ. Відсутність західних високотехнологічних деталей і неможливість виробляти аналоги призвела до технологічного відставання Росії в низці напрямків, а саме літакобудуванні, IT, легкій та важкій промисловості. Спостерігаються і проблеми з серійним виробництвом дронів, для них бракує компонентів. Ймовірно, саме з цим пов'язані модифікації, виявлені у збитих над Україною безпілотниках «Шахет». Росія намагається знайти заміну деталям, яких бракує для відтворення оригінальної іранської конструкції. Санкції проти Росії працюють, але їх потрібно посилити, запровадивши обмеження проти компаній-посередників, які допомагають Москві із «сірим імпортом». Ну і також Росія втратила 12 мільярдів доларів на субсидіювання власної авіаційної галузі після запровадження західних санкцій, повідомляє агенція Reuters. Після повномасштабного вторгнення авіабудівники Airbus і Boeing припинили постачання до країни-агресорки запчастин та перестали здійснювати регулярне технічне обслуговування. І тепер Російська Федерація вимушена розвивати свою авіаційну промисловість лише за рахунок деталей вітчизняного виробництва, ну або запчастин, завезених нелегально. Боїнги та
Airbus'и, які використовувалися російськими авіакомпаніями на правах лізингу, зараз примусово викуповуються в іноземних власників. Загалом, за підрахунками Reuters, Москва витратила понад трильйон рублів на підтримку галузі цивільної авіації, включаючи виробництво літаків і фінансову допомогу авіакомпанії. 12 мільярдів для, ну, в цілому для Росії і для галузі, яка технологічна. Це суттєвий збиток чи ні? Чи Росія може цього не помітити, на вашу думку? Ну, з урахуванням наявних нафтодоларів, от, це, так скажемо, невелика сума насправді. От, але знов-таки. Галузь, але ефект, вибачте, хороший, так? Ефект добрий, так. Да. Тобто ми бачимо, тобто, на ефект доміно, коли починає валитися все. Тому що насправді Boeing, Airbus не тільки не дозволяють використовувати там заміну деталей, да, своїх, вони не обновлюють програми забезпечення. От. Є низка забезпечень, тобто там же ж плюс компанії, які лізингодателі, вони забрали так, ну, страховку, страхування забрали від цих літаків, тобто вони не гарантують, що вони будуть в безпеці, пасажири і все інше. Тому на цих літаках вже в Європу літати не можна. От. І насправді, якщо знов-таки повертатися до цивільної галузі, ну, ми вже бачимо певні проблеми, там і Уральські авіалінії приземлилися в полі, і вони довго розповідали, що ми зараз трохи підмерзне, ми злітимо, але вони не злетіли. Тобто ми розуміємо, що знов-таки проблеми великі є, і вони послідовно йдуть і тільки погіршуються. От. Так само і аеропорт Шереметьєво, із там, скільки там терміналів працює тільки третина. От. Тобто пасажиропоток зменшується. Далі, частина території Росії так само не отримують вони гроші за прольоти наземних суден. Тобто, якщо раніше що літали, тобто це ж прольот, це все це за рахунок того, що це сплачується державі. Тобто, якщо ти прийдеш, використання повітряного коридору. Да, використання повітряного коридору, да. Тому ми розуміємо, що це теж от, туди рахуються всі ці втрати російських грошей. От. Гаразд, але якщо ми говоримо, ну, з Росією зрозуміло, це повинна бути деградація, якщо санкції зберігатимуться і контролюватимуться їхнє виконання. Що робити з українським авіапростором, цивільної авіації? Тому що з Борисполя евакуювали один борт в грудні. Звісно, це не показник взагалі нічого, але це черговий привід запитати чи замислитись, а коли там Бориспіль чи Львівський аеропорт, чи можливо в Ужгороді почне приймати і цивільні рейси. Що нам потрібно для цього? Тому що президент сказав чітко, ну, відсутність загрози будь-якої з боку Росії відкриває нам простір. Ну, насправді, як тільки буде перемога, ми розуміємо, що ми відкриємо одразу ж аеропорти. От. Але знов таки, якщо казати про Бориспіль, Бориспіль знаходиться в центрі країни і є певні проблеми в тому сенсі, що літак довгий час знаходиться на території України, коли хоче долетіти до Борисполя. От. Те, що ми бачили, то що літак вилітів з Борисполя, якщо не помиляюсь, навесні теж був ще один літак, покинув територію Борисполя. От. Якщо казати про західну частину України, Львів, Івано-Франківськ, Закарпаття, да, от, використання цих аеродромів, насправді так, там ближче і там легше забезпечити безпеку за рахунок того, що короткий відстань підльоту до аеропорта, от, і за рахунок посилення протиповітряної оборони можна казати про якусь роботу аеропортів. Але ж знов-таки, тут треба і аеропортам готуватися, тому що вони повинні облаштати своє бомбосховище, яке би вміщало ту кількість пасажирів потоків, яке проходить. От. Ну і це чіткий план вже по працюванні. Далі, які авіакомпанії зголосяться на використання повітряного простору України під час бойових дій своїми літаками? Тут теж питання. Ми розуміємо, що буде розрахунок інший трохи по польотах. От. І знов таки, так, якщо казати, знаєте, я кажу, якщо казати так, це можливо, але давайте рахувати ризики. І давайте думати, що, який зиск буде від цього. Так, але якщо поверхнево дивитись на ситуацію, то виникає логічне питання насправді, чому в Ізраїлі це можливо, а в Україні ні, навіть якщо ми беремо західні міста. Тому що, наприклад, та ж компанія «Аляль», більшість літаків обладнана системою протиракетного захисту. Тобто, це під брюхом висить система, яка бачить ракету і лазером знищує безпосередньо головку наведення. І ці системи вони розробляли дуже довгий час.
Тобто, якщо ми кажемо про те, щоб наша територія, ну, Аляль, мабуть, зможе літати. Ну, маючи їхній досвід, так. І ексклюзивне право, по суті, виходить використовувати український авіапростір, якщо вони погодяться. А чи можемо, ну, очевидно, розробити це тривалий час, але чи можемо ми розраховувати на те, що наші партнери поділяться подібною технологією? І взагалі, чи може бути, ну, фактично, я просто чесно не знав про таку систему, фактично це цивільний лайнер, умовно, Boeing чи Airbus, з функцією винищувача, чи я не знаю, чи як це виходить? Функцію захисту. Ну, так. Функцію захисту тут більше. Він не може знищувати, він таки захищається. От. Тут створюється певна галузь, яка буде працювати безпосередньо, тому що, наприклад, я не пам'ятаю, коли це відбулося, але транспортний літак компанії DHL був вражений над територією Іраку якоюсь ракетою. Після цього ті DHL почали обладнувати свої літаки такою ж самою системою. Тобто це створення певної галузі, яка працює для захисту літаків цивільних, от, або там, ну, якихось транспортних літаків, які возять... В конфліктних регіонах, в конфліктних, як регіонах, називають їх, так. Да. От, далі, але ж знов-таки, якщо казати про літаки, ми давайте згадаємо Червоне море. Нещодавно навіть було, якщо не помиляюсь, в Індійському океані корабль якийсь був шахедами з боку Ірану, танкер був влучений. От. Тому тут теж певна галузь, яка треба захищається. І от тут, скоріш за все, ми говоримо про те, що доступність, демократизація високих технологій дозволила певним країнам зробити зброю, яка нищить цивільних, і треба шукати протидію. І в тому контексті ми бачимо, що саме Україна може знайти такі рішення, може це вирішити і побудувати свою певну галузь, яка буде забезпечувати ці літаки, ці кораблі захистом від от таких от рішень, як то чи то шахеди, чи то FPV-дрони і так далі. Просто з ваших слів, у мене складається зараз враження, що захистити літак в українських реаліях в повітрі простіше, фактично, ніж на землі. Ну, тому що на землі це можуть бути навіть осколки чогось, уламки, які матимуть критичний вплив на саму конструкцію літака чи на його систему. І очевидно, що він на певний час застрягне. Чи на аеродромі, чи, можливо, в ангарі. А це теж ризики для людей, які будуть обслуговувати його. А в повітрі він обмежену кількість часу перебуває. Ви кажете, є системи, які потенційно можуть його захищати. То нам що, потрібно тепер думати над якоюсь системою захисту цивільних аеродромів, якщо ми хочемо здійснювати цивільні перельоти? Ну, насправді, да, тому що треба буде ставити, щоб на цих аеродромах працювали не тільки системи протиповітряної оборони, а й система радіоелектронної боротьби, які би захищали від там, якихось там певних дронів. От. І насправді тут знов-таки вибудовується певний ешелоновану защиту, треба побудувати, яка би дала можливість використовувати цей повітряний простір або територію аеропорту без небезпечно для безпосередньо. Чий досвід ми можемо використовувати? Ізраїль може бути як приклад? Тому що там же ж не використовується той арсенал озброєння, який Росія використовує проти нас. Ну, так. Да. Але знов-таки, у них, якщо казати про ізраїльську систему протиповітряної оборони, це стальний купол, це одна з трьох систем, які так захищає. Там є і паща Давида. От. Тому, насправді, ми можемо дивитись на Ізраїль, але я думаю, що з урахуванням того, як використовує Росія системи ракет, інші засоби, якісь БПЛА, шахет, от, ми можемо вибудувати самі. Тобто у нас достатньо досвіду для того, щоб створити правильну ешелоновану систему захисту. А часу? Скільки це може зайняти часу? Адже взяти готову систему і інтегрувати зазвичай швидше, ніж розробити свою. Готової системи нема. Ага, не було таких проблем. Не було таких проблем, як шахет. Не було, світ тільки зараз визнає, що треба шукати рішення по виявленню тих самих FPV-дронів, тих самих маленьких БПЛА. Тобто за рахунок того, що це невеликий девайс, який може там з маленькою швидкістю знаходитися в повітряному просторі, він просто невидимий для станції радіолокаційного виявлення, ті, які працювали проти літаків, проти ракет і так далі. От. За рахунок низької висоти, до 500 метрів висоти, тобто воно низько літає. От. І це все це в комплексі треба вирішувати вже новими засобами. От. І тут у нас є можливість саме
у нас створити таку систему, яка точно буде відповідати всім цим задачам. Зрозуміло, що з певним досвідом там, ну, дивитися там, на технології, які пропонують там, в інших країнах. А які шанси, що умовний Боїнг буде супроводжуватися двома F-16 для того, щоб гарантувати його безпеку, принаймні, в повітрі? Враховуючи ще ту систему лазерного наведення, лазерного знищення, яку ви сказали? Враховуючи те, що, наприклад, у разі повітряної тривоги і буде знаходитись літак, цивільний літак в повітряному просторі, я думаю, що цілком логічно, що будуть ставати, там, буде ну, створюватися певний захист. Ну, це просто голівудська картинка. Ну, я таке, здається, тільки в фільмах бачив. У нас, по-моєму, ця війна просто... Ми побачили такого, що тільки в кіно раніше бачили. Це точно. Змінило наш спосіб мислення в тому числі. Пане Анатолію, дякую вам, що допомогли мені розібратися в цих аспектах. Я впевнений, що нашим глядачам теж було цікаво. Принаймні, я багато чого нового дізнався і почув. Це був Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Ми продовжуємо наш ефір, і зі мною в студії Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, радий вас вітати. Вітаю. Тому що важливий аспект, будемо говорити, продовольча безпека в нашій країні. Хороший врожай, попри ті умови, об'єктивно дуже складні для українських фермерів і аграріїв були, але врожай хороший, але це тягне за собою іншу проблему, і, напевно, вона зараз найбільш актуальна. Це експорт, шляхи експорту. Море почало дещо працювати, суходів взагалі складно з кордонами, з Польщею, але північніші, точніше, південніші країни допомагають нам, намагаються допомагати. Яким буде експорт у 2024 році? Чи встигнуть аграрії, на вашу думку, хоча б більшу частину того, що вони зібрали, продати, щоб закумулювати кошти і добре провести вже посівну 2024 року? Дуже важко спрогнозувати, тому що в нас дійсно ситуація в країні змінюється через війну з кожним там днем. Може бути одна ситуація, через день зовсім інша, так як і з блокуванням кордонів після виборів в Польщі, формування нової коаліції, ніби розблокували в перший день, а формування нової коаліції потім на другий день заблокували, і здавалося, що вже мало працювати. Тому процес такий непрогнозований. А якщо дивитися в цілому, то для товаровиробників з кінець осені, початок зими, грудень, січень місяць – це є одним із активних фаз, коли вони готуються до нової посівної кампанії. Весняної кампанії – це один із тих періодів, коли закуповуються всі необхідні елементи, паливно-мастильні матеріали, засоби захисту рослин, посівні матеріали. Відповідно, відсутність коштів, воно буде відзначатися на цих всіх елементах. Тобто, хтось закупить на 40%, хтось на 50%. Відповідно, і по якості теж будуть дивитися, тому що придбати щось дороге, ну, відверто кажучи, фінансів немає. Навіть не за рахунок того, що заблокований експорт, а за рахунок того, що у нас і ціни всередині країни, можливості продавати за ринкових цін немає. Тобто, товаровиробники вже другий рік працюють збиток, і, власне, це все, знаєте, відбувається по інерції. Тобто, ти сієш, збираєш, продаєш, але коли рахуєш економіку, то по факту вже другий рік він збитковий. І, власне, в цих умовах товаровиробники зараз заходять в кредити, перекредитовуються на наступний сезон, беруть кредити, щоб перекрити минулорічний кредит. Тому ситуація нелегка, і, звичайно, в цих умовах для нас дуже ефективно, що ми маємо більше надії на роботу Чорного моря, тобто порті Великої Одеси. При всіх умовах, які складаються, логістика через море, ми неодноразово про це говорили, вона є найкращою з точки зору акумуляції, скажімо так, і логістики, і отримання, відповідно, певних ресурсів. Ну, тому це дешевше виходить? Це дешевше виходить, відповідно, якщо у нас заходять більше комерційних кораблів, а отже, відповідно, кількість вивезеного зерна, створюється певна конкуренція. Конкуренція породжує те, що зменшуються ціни на фрахтування кораблів, відповідно, страхові ризики теж вони дешевші. Отже, товаровиробник зможе частково перекривати ці, ну, скажімо, в ціні оці затрати, які йшли на логістику. Давайте тоді в цифрах подивимося дійсно на 23-й рік, адже більше 80 мільйонів тонн врожаю зібрала Україна цьогоріч. Ну, а це означає, що врожай 23-го року виявився ще кращим, ніж очікувалося. Рекорд майже за всіма культурами, про це повідомили в Українській зерновій асоціації. Висока врожайність компенсувала втрату 6 мільйонів гектарів земель, які перебувають під окупацією та на лінії фронту. Втім, рекордний врожай в наших реаліях не означає отримати рекордний прибуток. Морський експорт агропродукції є недостатнім за обсягом та низькорентабельним для виробників, а блокада сухопутного коридору з Польщею додає ще проблем як безпосередньо аграріям, так і переробним підприємствам. І от частину ми вже з вами проговорили, але
виходить, що аграріям українським, ну, дилема постає, що робити з врожаєм з одного боку і де брати кошти. Чи зможе держава підтримати якимось чином, якщо ви кажете, перекредитовуються, то чи це програми 5-7-9, привабливі кредити для бізнесу, чи все одно не досить охоче комерційні структури залучається до підтримки українського агробізнесу? Ні, ну тут потрібно віддати належне, тому що протягом 22-го року і 23-го року програма 579 досить ефективно спрацювала. Угу. І фактично в 22-му році був ліміт 60 мільйонів гривень для одного підприємства, в 23-му підвищили до 90 мільйонів гривень для одного підприємства. І якщо подивитися на статистику, то порядка всіх кредитів, які видавалися для товаровиробників, порядка 60% – це ті кредити, які діяли по програмі. Єдине, що є уточнення, що там не 5-7-9 виходить, а в сумі десь порядка 13%, тому що там ще перекриваються певні ризики. Але все рівно це краще, ніж ринкові ціни, скажімо, ринкові відсотки по кредитах, тому що якщо брати ринкові ціни, то вони сягатимуть більше там 20% в умовах, знову ж таки, кризи. Говорити про можливість перекриття не лише там кредити, а й самого тіла кредиту буде дуже важко. Тому ми очікуємо, що програма буде працювати і на 24-й рік. Особливо дуже важливо було, щоб програма залучалася для деокупованих територій, тому що це надважливе питання, враховуючи, що хоч і території звільнені вже певний період часу, але по факту вони не мають можливості залучати повноцінно кошти. Через що? Через те, що їхні поля заміновані, через те, що їхні підприємства знищені або пограмовані, ніякої матеріальної цінності мати можливості внести як заставу її немає. Тому ми сьогодні ведемо комунікацію для того, щоб виступила держава у вигляді гарантів банківських кредитів і, відповідно, збільшила суму кредитування для цих товаровиробників хоча б до 150 мільйонів гривень. Пояснюю чому. Тому що, власне, 90 мільйонів для середніх підприємств – це дуже малі обмежені кошти. І, власне, ми говоримо, щоб ці 150 мільйонів розбити по частках відсотків не менше, там, хоча б, не більше, вибачте, хоча б 3-5%, тому що платити там суму навіть 10, 11 чи 9 – це неможливо для них в цих умовах. І на період, знову ж таки, дії воєнного часу в Україні, війни і кілька років після, щоб мали можливість товаровиробники їх виплачувати. Тому що в нас виникає ситуація, коли людина, наприклад, виїхала з тимчасово окупованої території, там в неї було підприємство, і це підприємство було прокредитоване, і зараз з неї просять повернути кредити. Хоча підприємство не працює, так. Ні, воно, можливо, працює, але працює в інтересах ворога, вони її використовують, а всі претензії мають сьогодні до цього власника бізнесу, і, власне, в таких умовах працювати і говорити про підтримку дуже важко. Тому це теж окремий пункт роботи, який сьогодні проводиться із Міністерством фінансів і Національним банком України для того, щоб реструктуризувати. Ніхто не каже, що кредити не будуть повертатись, але має бути продумана розумна програма реструктуризації цих боргів для товаровиробників. Тому, власне, сподіваємося, що у 2024 році ті умови, які будуть задіяні в рамках банківського сектору, спрацюють. І ми очікуємо на, скажімо так, роботу наших донорів закордонних, тому що, власне, кошти потребуємо якомога більше, і якщо будуть надходити кошти донорські, вони будуть залучатись до фінансової системи держави, і, власне, держава потім зможе акумулювати їх у вигляді нових кредитів. Добре, але я хотів би зупинитися на цифрі, яку я вже озвучив, це понад 80 мільйонів тонн врожаю. Скільки ми до повномасштабної війни могли б експортувати в штатному режимі, так би мовити, орієнтуємося на цифру 80 мільйонів. Скільки потрібно для внутрішнього ринку в різному вигляді і, скажімо, для суміжних галузей, як то переробка чи, можливо, тваринництво? Для переробки, для споживання в цілому в Україні в довоєнний такий період часу потрібно було в межах там 20 мільйонів тонн зернових олійних культур, цього більше, ніж достатньо було. Все інше у нас спрямовувалося на зовнішні ринки, на експорт, тому що це серйозний валютні виручки, які отримала держава. Це кошти, за які існував і аграрний бізнес в тому числі. Тому, якщо ми дивимося в цілому сьогодні по врожайності близько 80 мільйонів тонн зернових олійних, тобто порядка цього сезону 23-24 нам потрібно експортувати щонайменше порядка 60 мільйонів тонн. Це дуже великі цифри, і ми дійсно не справляємося через блокаду, яка сьогодні існує. І це призведе до того, що в новий сезон збирання врожаю влітку, коли розпочнеться, у нас, напевно, що буде ще чисельна кількість перехідних залишків оцього 23-го року. Отже, ми будемо констатувати, що багато хто з товаровиробників фактично або
припинить свою діяльність, або частково призупинить свою діяльність, або не буде виходити в поле на наступну осінню кампанію для того, щоб здійснювати роботи, тому що в нього фактично не буде можливості за що працювати. Тому дуже важливо, уточнюю те, що ми з вами вже говорили, море має відкриватися. З точки зору безпеки, те, що нам дають сьогодні партнери і дають гарантії того, щоб там і протиповітряні системи оборони, якщо море ще більше запрацює, це, звичайно, велика надія для того, щоб експортувати значно більше кожного місяця. А скільки ми змогли експортувати за 2023 рік? Якщо дивитися по категоріях, маєте на увазі в сукупності? Так, так. Ну, якщо ми сукупно беремо 80, 20 мінусуємо внутрішній ринок і 60 на експорт. Ну, дивіться, щомісяця у нас йде не більше 3-3,5 мільйонів, тобто за умовно з серпень 4-5 місяців, ну це десь близько там до 20 мільйонів тонн. Тобто ще 40 мільйонів. Ну так, це теоретично дуже велике. Теоретично, так. Нам щомісяця в кращому випадку потрібно експортувати порядка 6 мільйонів тонн зернових будь-яким напрямком. А ми можемо робити при сьогоднішніх умовах не більше там 3-4. Ну, але все-таки надію дає те, що більш-менш стабільно працює зерновий коридор, чи навіть експортний коридор, тому що не тільки зерно перевозить по Чорному морю. І те, що, ну, давайте просто порахуємо, у нас виходить січень, лютий, напевно, березень, ну, максимально, мабуть, до квітня, так? Ні-ні, експортується до липня місяця включно, новий, до нового збору. До нового збору, да, цей ринок працює, і немає там таке поняття, як вихідні, канікули, чи зима, чи літо, а рух транспорту йде, відбувається, тому час, в принципі, є. Я просто мав інакше. Тобто, фактично, виходить, що аграрів зараз кредитують на тих умовах, що вони можуть віддавати кошти, чи там обслуговувати свої кредити вже на основі наступного врожаю, чи до наступного врожаю, так? Тобто, кошти, ну, так, потрібно закумулювати вже зараз. Звичайно, так. Гаразд, але якщо ми говоримо про, ну, приблизно такі прогнози, і якщо все це експортується, чи все гаразд у нас зі зберіганням? Я пам'ятаю, ну, напевно, перше півріччя 23-го року, чи, можливо, навіть 22-й рік, ми можемо говорити весь, мова йшла про те, що в Україні у зв'язку з перебоями з експортом критична проблема зі зберіганням. Всього. Це був 22-й рік, дійсно критична ситуація була, тому що, як нагадаю, у 22-му році після повномасштабного вторгнення фактично півроку ми нічого не експортували, тому що море було зачинене, а наземними шляхами вивозилися там 100-200 тисяч тонн в місяць, тобто ні про що мова. І відповідно на складах залишалися там більше 25 мільйонів тонн старої продукції. Це дуже великі об'єми. А враховуючи, що в нас залишилися окуповані території південь України, де Запорізькій, Херсонській області знаходилася чисельна кількість зберігальних систем, багато з систем було зруйновано при наступі ворожих військ півночі України. Відповідно, так цього не вистачало для того, щоб зберігати і старий, і новий врожай. Тоді запрацювала програма з використанням полімерних рокивів разом з нашими міжнародними партнерами. І в цю ситуацію частково вдалося вирішити. А зараз, в 23-му році, таких проблем глобальних немає, тому що вдалося, в принципі, за рахунок там модернізації, відновлення частково з цих самих полімерних рокивів, які зберігались на підприємствах, зберігати зерно. Більш критична ситуація була для деокупованих територій Харківщини, Херсонщини, частково там Сумщини, де дійсно товаровиробники, за рахунок того, що вони деокупувалися, трошки там щось засіяли, зібрали, але по факту зберігати його ніде було, тому, власне, для цієї частини України була проблема. Але якщо дивитися глобально по цілому України, тому, ну, такої труднощі, як в 22-му році, її не було. Ну, це радує, що одну проблему вдалося вирішити, принаймні, зібраний врожай якісно зберігається і потенційно він може бути експортований. Давайте поговоримо про те, наскільки відсутність українського продовольства впливає на світову продовольчу систему. Перебої у світовому постачанні продовольства, зростання цін та збільшення ризику відсутності продовольчої безпеки у найбідніших країнах Близького Сходу та Північної Африки до такого призвело повномасштабне вторгнення Росії в Україну, йдеться у доповіді американської розвідки, оприлюдненій Конгресом США. Майбутній рівень світових цін на продовольство частково залежатиме від долі зернової угоди, з якої Росія вийшла у липні, та площі земель, які Україна зможе обробити під час війни. Ми бачимо, що, якщо розділити на два питання, так, зернова угода схоже, що вже відійшла в історію, і Україна своїми силами, ну, завдячуючи ще підтримці партнерів і обладнанню, яке вони надають, може гарантувати свій експорт. Наскільки охоче
перевізники долучаються до цього? Тому що все одно ризики є, як і можливі блукаючі міни, хоча Україна намагається захистити від цього, так і Росія обстрілює портову інфраструктуру. І є ризик для самих кораблів потрапити під обстріли. Безумовно, один із ключових моментів, який частково пригальмовує потенціал збільшення руху комерційних суден, це питання безпеки, тому що Росія не покидає планів знищувати і аграрну інфраструктуру, і інфраструктуру морських портів, як річкових, так і морських, безпосередньо. Відповідно, це вносить свої корективи. Але тим не менше, ми бачимо на свій страх і ризик, люди, власники суден, екіпажі, вони заходять, працюють. Багато в чому спрацювала програма домовленості між урядами України і Британії в процесі страхування суден, тобто виділення фінансування. І це змушує, скажімо так, впливати на позицію власників суден, заходити до території України, в принципі, загружатися і рухати в світ продовольство, яке вони очікують. У нас коли навіть ситуація виникала на річкових портах, що пропозиція по наданню суден, вона перевищує значно пропозицію того, що ми могли б надати для загрузки цих суден. Тому такі випадки сьогодні вже не поодинокі, коли проблем з того, що постачалися судна на територію України, її немає. Інше питання ще, наскільки ми готові з точки зору там фінансової цікавості продавати це зерно для того, щоб його експортувати. Тому, власне, ринок працює, і ми дякуємо Збройним силам України, в першу чергу, які дійсно дають сигнал для торгівлі, для того, щоб судна заходили, і ми, як держава, могли працювати повноцінно. Якщо ми спостерігаємо зростання цін на продовольство, але зараз українського продовольства там немає, чи тут, знаєте, зараз будемо, мабуть, з вами розмовляти суто з фінансової точки зору, чи можемо ми очікувати, що коли покращаться умови для українського експорту, що якраз зростання цих цін принаймні хоч якось компенсує ті збитки, які українські аграрії, яких вони зазнали, не експортуючи зерно, а зберігаючи його всередині? Чи ні? Чи це так не працює? Ні, потім, звісно, ціни впадуть, тому що з'явиться більше продовольства з виходом України назад на ринок. Ні, це так і працює, тому що умовно, якщо світ реалізовував пшеницю там, в межах 220-230 доларів, в цей самий час українські аграрії змушені були продавати по 130 доларів, то ви розумієте, який колосальний розрив. Якщо дійсно вони повноцінно вийдуть на ринок і їм будуть давати ті самі суми за їхню вирощену продукцію, то, звичайно, вони частково почнуть компенсувати ті втрати, які накопичились протягом року війни. Але цифри дуже великі. Я вам наведу приклад. Ми робили аналітику в рамках Всеукраїнської аграрної ради, опитуючи підприємства, і ми порахували, що за рахунок просідання ціни в 2023 році збитки українських товаровиробників сягають більше 100 мільярдів гривень. Тільки за рахунок ціни на зернові олійні культури. Відповідно, якщо в новому сезоні вдасться підвищувати ціни і продавати їх за більш ринкові, тобто ці трати будуть зменшуватися, і підготовка товаровиробників для того, щоб функціонувати, сплачувати податки, створювати робочі місця, людям платити за паї, вона буде більш, вони будуть більш підготовленішими і фінансово захищенішими. Тому так багато дійсно ми говоримо про експорт. Експорт має працювати. Ми маємо зробити все необхідне для того, щоб забезпечити питання безпеки. Ну, але все одно ми говоримо зараз про експорт умовно сировини. А чи у зв'язку з тим, що перероблена продукція додає вартості, і принаймні вона ще й не просто продукція лежить на складі, а вона запускає інші процеси, чи пожвавилося галузь переробки у нас? Можливо, в готовому вигляді простіше продавати товар? Однозначно простіше, перевозити легше, вантажоємкість значно менше потребує затрат, але ж інше питання – ринки збуту. Тому що дивіться, як ми важко відходили від ситуації, коли в травні нам заборонили імпорт тільки до 5 східноєвропейських країн по сировині. Тобто ми втратили миттєво ринок і не знали, що робити з сировиною. Зараз ми підемо в додану вартість, активно будемо переробляти ту продукцію, навіть повністю забезпечуємо внутрішнє споживання, але це Україна, це аграрно-експортно орієнтована країна, і ми виробляємо значно більше, ніж споживаємо. Відповідно, для того, щоб говорити про додану вартість, перш за все, нам потрібно говорити, куди ми будемо реалізовувати свою продукцію. Адже в світі конфронтація навколо захисту своїх національних товаровиробників, захисту національних інтересів між зовнішніми, імпортерами, вона досить сильна. І якщо ми не будемо знати, куди ми будемо продавати цю продукцію, то ми просто будемо сидіти
сидіти так само, як сиділи на зерні, так само будемо сидіти на продукції з доданою вартістю. Тому, перш за все, коли сьогодні товаровиробник входить в процес формування доданої вартості, оце надбання переробки, він думає, перше, скільки мені потрібно потратити кошти на обладнання в умовах кризи, в умовах постійного бомбардування, де гарантії того, що якийсь шахет не залетить. Відповідно, йому важко знайти інвестиції, але якщо він їх знайшов, залучив, окей. Далі він думає, я переробив, куди мені його експортувати, чи готовий я сьогодні забезпечити попит на той ринок, який я хочу для себе взяти, умовно, да, та сама Африка, Азія, Близький Схід, чи навіть Європа, тому що Європа логістично ближче, а добратися швидше, перспективний ринок, 500 мільйонів населення, заможний ринок, де можна продавати свою продукцію, і багато хто з товаровиробників цим скористався, ми можемо бачити по статистиці, коли фактично в момент повномасштабного вторгнення ми фактично з, там, умовно, 32% зросли більше, ніж на 52% присутності на європейських ринок за рахунок цієї доданої вартості. А дозвольте тоді таке питання. От є відомі бренди, скажімо, борошна, якщо ми говоримо про зерно, так? Очевидно, що українське зерно – це, напевно, бренд, але це бренд не загального споживацького ринку, а, ну, між постачальниками. Чи там в ринку, в якому не бере участь кінцевий споживач, скажімо так, а між переробними, між виробничими та переробними інституціями, структурами. Якщо ми візьмемо той же приклад борошна, італійське борошно певних марок чи сортів, воно вважається хорошим, преміальним, підходить. Воно зроблено з українського зерна. Серйозно? Так, надзвичайно. Я просто до чого веду. Там, я знаю, є сорт, точніше не сорт, є вид борошна капуто, здається, називається, використовується в піцеріях. Чому немає українського борошна? Ну, я знаю Київмлин, так, але це просто я пам'ятаю ще з дитинства, мені здається. Чому немає світового такого бренду? Скажімо, так само по олії. Те, в чому ми лідируючи в виробництві продукції, але в переробці ми, на жаль, не маємо такого бренду. Ну, якраз в олії ми дійсно одні з топ. До воєнний період часу порядка 50% світового балансу там по експорту забезпечувала українська переробка. А зараз по муці, ну, дійсно дуже важко, тому що перебувати там, турецький дуже сильно потужний експорт відбувається. А якщо говорити в цілому, то багато хто з товаровиробників, там середні і трошки більше виробники почали це робити. Але коли зіткнулися навіть з можливістю постачання в рамках контрактів, найбільша проблема, що українське значно дорожче, ніж купувати в Європі чи купувати в іншій частині світу. Чому? За рахунок логістики, дорогої логістики. Відповідно, ніхто не хоче переплачувати, умовно, там, за тонну там $10-15, якщо можна купити його більш доступнішою ціною. Тому, коли ми будемо конкурентніше з точки зору логістики, коли те, що ми з вами протягом програми проговоримо, море, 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 якщо воно буде доступнішим, безпечнішим рух, тоді ми зможемо заходити в конкуренцію. Тому що дійсно українська якість, а вона знана, український продукт купують, український продукт готові купувати інші країни, але для цього, в тому числі, потрібно здешевшувати логістику. Інакше ми не будемо конкурентними з світовими брендами. Гаразд, але є ще й внутрішня проблема, хоча ми бачимо, що українські аграрії зробили надзвичайні просто досягнення з рекордними в тих, з тими полями, які були доступні і не забруднені російською війною, з тими врожаями. Але давайте поговоримо про те, що відбувається досі, яка є проблема для них. Забруднені ворожими мінами українські поля повертаються аграріям, які через небезпеку обробляти їх не могли. Піротехніки за рік розмінували 200 тисяч гектарів земель сільського призначення, дозволивши аграріям на них працювати, повідомляє Мінекономіки. Розміновують поля навіть тепер в морозні зимові дні, щотижня обстежуючи від 3 до 5 тисяч гектарів земель сільгосппризначення. Минулого тижня обстежили понад 5 тисяч гектарів, найбільше в Херсонській області. Як відбувається розмінування? Я бачив багато власних винаходів самих фермерів з використанням непризначеної насправді для цього техніки, так, тобто важкої техніки сільськогосподарської, але з їхніми винаходами. Якщо такими темпами ми будемо і далі розміновувати без залучення, можливо, грантів від наших партнерів чи міжнародних інституцій, то скільки років нам потрібно буде, щоб все розмінувати? Навіть боюся оцінювати, тому що, дивіться, 200 тисяч гектарів, 23-й рік. Так. В умовах деокупованих територій це порядка 2,5 мільйонів гектарів. Якщо ми будемо звільнювати надалі свої території, в цілому це більше 6-7 мільйонів територій, які потребують такого обстеження,
розмінування, гуманітарного розмінування, точного технічного розмінування, це якщо дивитися на критерії. І якщо дивитися в умовах роботи сапарних груп, то на гектарі одна сапарна група може працювати від кількох тижнів до місяця, якщо воно важко забруднене. Відповідно, з тими умовами, які сьогодні складаються, тільки полягати на власні зусилля, це займе 100 років, 150 років. Тому дійсно дуже важливо сьогодні спонукати наших партнерів, шукати можливості фінансувати Україну в цьому контексті, шукати можливості залучення міжнародних саперних організацій, груп, які на цьому знаються, і такі саперні групи є. В цьому контексті їм потрібно, скажімо так, посилювати можливість легшого доступу працювати на українському ринку. Ну і, звичайно, обладнання і техніка – це те ключове, що сьогодні потребують і українські ДСНС. Ми їм надзвичайно вдячні, тому що вони дуже сильно допомагають українським аграріям, але ми ж самі розуміємо, фізично розірватися вони не можуть. Тому техніка, обладнання – це те, що потребує сьогодні допомоги. А техніка дорога. Сьогодні такий автомобіль сучасний, який може замінити людину в розмінуванні, він стартує від 500 тисяч доларів. І це колосальні кошти в умовах українських аграріїв, їх немає, ми вже це з вами зрозуміли. І залишається допомога донорів, і хочемо вірити, що дійсно вона прийдеться допомога, і більшими темпами вдасться в 2024 році розміновувати українські землі, тому що ми повинні розуміти, від того, як розміновують українці свої землі, залежить від того, як швидко вони можуть приступити до роботи на цих полях, а отже залежить від того, як швидко ми зберемо врожай і зможемо експортувати його на зовнішні ринки, для того, щоб не створювалися проблеми з продовольчою кризою, тобто і ціни на продукти харчування не зростали. Тому в цьому контексті світ також має бути зацікавлений в допомозі розмінування. Я правильно вас розумію, що хорошим би результатом для України було це 500, можливо, ну до мільйона гектарів в рік розміновувати. Ну, якщо зараз 200, то хоча б подвоїти, потроїти. Ну, звичайно, чим більше, тим краще. Ні, чим більше, тим краще, це зрозуміло. Але ну, ми ж виходимо з того, наскільки це реально. Тобто, чи можливо робити дійсно там по 500-600, давайте гараз. Не знаю, це треба фахівців говорити, тому що вони краще орієнтуються, в якому стані знаходяться поля, а в яких умовах перебувають ті чи інші регіони. Тобто, умовно, в Херсонській області одна ситуація, а в Миколаївській інша ситуація. Ви уявіть, як ми докуповуємо ліву частину Херсонщини, де російські війська вже перебувають 2 роки, тобто вони ще інтенсивніше будуть заміновувати цю територію. І скільки там потрібно буде часу потратити, ну, це треба дійсно фахівцями ДСНС говорити. Я розумію, що ще один є аспект, про який мало говорять, але він теж визначальний. Це крадіжки техніки сільськогосподарської. Росіяни, полишаючи територію після того, як вони її окупували, вони зазвичай або знищують повністю так, цю техніку, або просто вивозять на російську територію, чи, скажімо, в окупований Крим. І часто самі власники, аграрії, знають про це, тому що є GPS-відстеження. Що робити в такому разі? Зрозуміло, що після перемоги, напевно, буде компенсація, але зараз, якщо в тебе заміноване поле, у тебе немає техніки, тому що її просто викрали чи знищили. Як в такому разі діяти? І чи є перспективи взагалі повернення цієї техніки? Ну, напевно, що перспектив немає, однозначно і не буде ніхто повертати її з території країни ворога. Інше питання, що ми говоримо, ми з вами торкнулися частково цього питання, це допомога у вигляді кредитів, таких кредитів з невисокими відсотками і частково гарантуванням держави можливості погашення кредитних ставок, якщо товаровник сам цього не зможе зробити. Наявність таких кредитів дає йому шанс на можливості закупити все необхідне. Звичайно, можливо, не на 100% до того масштабу, в яких він працював до воєнного періоду часу, але частково це може бути значно дешевша техніка, відповідно, але яка може послуговувати йому виробництві. Якщо він умовно обробляв там 1000 чи 2000 гектарів, зараз вона частина замінована, то він може працювати в межах 200-300 гектарів, але це достатньо для того, щоб забезпечити свою сім'ю, для того, щоб забезпечити роботу працівникам об'єднаних територіальних громад, відповідно, купити якусь недорогу техніку. Більше того, у нас зараз працюють певні програми, пов'язані з фондом Баффета, «Жнива перемоги», і де там, можливо, ви теж включаєте, координується народний депутат Дмитро Соломчук, де для цих територій на безкоштовній основі для робіт польових видаються відповідні комбайни, трактори, вся необхідна техніка. Так було для того, в оренду, щоб, але без грошей. Так, це без грошей, це дійсно допомагає товаровника. Оце один із виходів, яким сьогодні послуговуються товаровники, які потребують такої допомоги. Ну, але я розумію, що ну, в пік сезону збирання просто навіть кожен день
на вагу. Тому що потрібно використовувати погодні умови і максимально навіть світловий день. Гаразд, а в цілому, якщо говорити про ситуацію в цій галузі, тому що ще один аспект, від якого теж страждають аграрії, це людський фактор. Так, ми розуміємо, що багато хто пішов захищати Україну. Чи вистачає людей, особливо для малих підприємств, чи є змога їм, ну, принаймні, гарантувати ту маленьку необхідну кількість людей для того, щоб їхні підприємства працювали? Ну, власне, в цьому контексті йде посилена робота з Збройними силами України, Кабінетом міністрів, тому що розроблена система бронювання. Але, звичайно, що в умовах, коли ворог не відступає, посилення мобілізації відбувається в Україні, потрібно збільшувати кількість військ. Відповідно, значна кількість працівників, які дійсно задіяні в робочому процесі, вони сьогодні мобілізовані. І, скажімо так, з кожної кампанії, чи то посівної, чи то збиральної, людей дуже сильно не вистачає. Як частково виходять аграрі в цій ситуації? Ну, ви знаєте, що у нас є внутрішньо переміщені особи, люди, які виїхали там з прифронтових територій або з тимчасово окупованих, намагаються їх частково задіювати, задіюють інвалідів, які, скажімо так, фізично можуть працювати, але мають інвалідність по категорії. Ну, і так виходить ситуація. Зараз працює принцип роботи бронювання на 50% від, скажімо так, кількості людей, які можна було б там мобілізувати або які можуть працювати. Тому в цих умовах крутимося. Важко, дійсно, людей не вистачає. Подекуди навіть пробували, я знаю, товаровники садити жінок на техніку, працювати і їздити, перевозити зернові на габаритних автомобілях. Тому виходить ситуація кожен індивідуально. Так, ну, я чув насправді такі історії, просто я думав, наскільки вони локальні чи ні. Оскільки ми з вами підсумували 23-й рік і говоримо вже далі про, логічно поговорити про очікування 24-го. Що в нас буде з земельною реформою в 24-му? Тому що, ну, зрозуміло, ця тема відійшла на інші, взагалі, далекі плани після російського вторгнення, але до цього активно обговорювалась земельна реформа, ринок землі. І схоже, що тепер на запит українських аграріїв, принаймні Всеукраїнської аграрної ради, яку ви представляєте, є запит до держави дещо врегулювати це питання. Поясніть, будь ласка, в чому саме проблема? Так, я вам дякую. Це одне, напевно, ось поміж експортом, цінами, одне з ключових питань на 24-й рік, тому що, нагадаю, у нас земельна реформа розпочалася з 21-го року, коли запустились можливості купівлі, продажу землі. А в одні руки дозволяється сьогодні купувати по 100 гектарів. А відповідно, з липня 21-го року у нас цей ринок почав функціонувати. Але він припав на найважчі роки незалежності, війна, і фактично ми не бачимо якогось великого обігу по реалізації землі. Тобто фактично там не більше 3-4% населення скористалися своїм правом продажу. І фактично це і прогнозовано, тому що за останні роки цінова позиція в товаровиробників за оренду землі, вони зросли. Тобто люди відчутно почали отримувати більше кошти за пай, яким вони володіють. І враховуючи в умовах сільських територій, цей пасивний дохід є досить таким чисельним. І люди не поспішали продавати, і це свідомо. Але в нас на сьогоднішній день ризик такий стоїть, яким ми боїмося, що з 24-го року другий етап реформи, який передбачає допуск до ринку юридичних осіб і можливість купування по 10 тисяч гектарів землі в одні руки, тобто в 100 разів збільшується процес. І воно досить дивно виглядає, тому що країна в війні, ми кожен метр, кожен клаптик землі вибиваємо тяжкими втратами населення, військовими, а тут ми беремо і цей процес запускаємо по 10 тисяч гектарів. І, власне, ми не проти юридичних осіб, тому що, власне, законодавством передбачено, що юридичними особами будуть українці, але, ну, 10 тисяч – це забагато. Тому, власне, Всеукраїнська аграрна рада було зареєстровано петицію на сайті президента про те, що на період війни і 2 роки після війни не збільшувати ліміти до 10 тисяч гектарів, залишити їх в межах 100 гектарів в одні руки. Це цілком нормально для того, щоб нам не було, скажімо, таких звинувачень з боку наших міжнародних партнерів, що ми призупиняємо якісь реформи в сфері земельних відносин. Тому і це логічно, те, що я сказав, тому що люди не поспішають продавати свою землю. Якщо немає великої пропозиції, то навіщо аж нам піднімати до 10 тисяч гектарів?
І ми отримали відповідь президента буквально на днях про те, що він доручає цим питанням уповноважив займатися прем'єр-міністра України, тобто уряд. І з точки зору національної продовольчої безпеки, тому ми очікуємо, що зараз буде більш якась активна дискусія з боку уряду, з боку парламенту, який має прийняти відповідні законопроекти. Ми зі свого боку також підготували законопроекти, які надали кожній фракції в парламенті, де ми вносимо зміни до земельного кодексу в перехідних положеннях в частині ліміту на володіння однією людиною землі. І зараз, скажімо так, м'яч на стороні уряду і Верховної Ради України, наскільки вони почують президента, який дійсно відреагував, який розуміє проблематику, і з їхньої тепер сторони буде залежати, як оперативно спрацює парламент. Тому що, якщо цього не відбудеться, це дійсно фактично загроза національній безпеці. Пояснюю чому. Тому що, коли нам кажуть, що 10 тисяч гектарів, не потрібно боятися, але ми повинні розуміти, що разом з цими юридичними особами зайдуть і юридичні особи, які до України можуть мати відношення. Простий приклад. Ми маємо сьогодні велику кількість людей, які змушені були емігрувати. Вони перебували вже рік-півтора за кордоном, десь повлаштовувалися. Де гарантія, що цих людей не використають, зафіксують на них юридичні компанії і через свої кошти іноземні дадуть можливість це скуповувати, і ми по факту матимемо таку афілійованого власника землі українця, але де-факто власником цієї землі може бути іноземець. Тому ці ризики потрібно під час війни враховувати. І час, який ми просимо на період війни і після 2 років війни, дати відповіді на це питання, як ми з цього будемо виходити. Які загрози це несе? Ну, якщо, скажімо, посередник українець, але кінцевий власник. Загрози дуже прямі, тому що сьогодні в Україні за роки незалежності сформувався середній, малий, великий товаровиробники, які, в принципі, виборували своє право працювати. Якщо ми сьогодні дамо можливості от таким коштам людям з дешевим фінансуванням заходити, ми фактично вибиваємо з України середнього і малого виробника. Середній і малий виробник – це порядка 70% валового виробництва в аграрному секторі. Ми стоїмо з питанням, окей, ми хочемо мати 100-200 умовно великих агрохолдингів, чи краще мати 30-40-50 тисяч малого і середнього виробника як основу загального виробництва агросектору. І ще один аспект. Ми, як держава, політично для себе прийняли рішення, що рухаємося в Європейський Союз. Де на рівні Європейського Союзу, в будь-якій країні Єврозони, можна було купувати чи продавати по 10 тисяч гектарів. Цього немає. Основний аспект робиться дійсно на середній і малий робочий варіанти. Чому? Тому що вони створюють робочі місця, вони проживають на цій місцевості. Це один фактор. А в умовах війни в Україні це ще й фактор безпеки. Давайте пригадаємо повномасштабне вторгнення, хто був на місцях. Оцей малий середній бізнес, який активно почав допомагати Збройним силам України. Більше того, сьогодні, коли говорять, що буде відкриватися ринок по 10 тисяч, ви ставите в умови, коли людина, яка максимально то, що заробляє, допомагає бізнесу виживати, а ще інвестує кошти в Збройні сили України. Інвестує, я правильно кажу, тому що це інвестиція в перемогу. А зараз його поставлять перед вибором. Або ти будеш конкурувати з бізнесом, який буде заходити, умовно, в твою територіальну громаду і буде викуповувати, а ти тим часом будеш думати, там мені ж треба допомагати Збройним силам, і через рік, через два ти просто будеш знищений як виробник. І він задумається, напевно, що я не готовий допомагати Збройним силам, а буду конкурувати. Тому з точки зору національної безпеки, з точки зору перемоги ворога, нам потрібно цей етап відтермінувати, для того, щоб не ставити людей в розтяжку. Умовно, ми за цей період тоді підсилуємо великих, тому що їм створюємо певні преференції, а для середніх і малих ми створюємо умови, коли вони просто будуть змушені зникнути як виробники. Так, а ще раз, звідки взялася ініціатива продавати по 10 тисяч? Ну, це закон, який був прийнятий в 2020 році. А, тобто це в рамках закону. Період... Так, це в рамках закону, але коли приймався цей закон, давайте згадаємо, у нас були одні з кращих років розвитку аграрного сектору, послідовно розвивалася реформа, всі розуміли, що ми інвестуємо кошти в агросектор, він розростає, кожного року збільшувала кількість вирощеної врожайності, тобто фінанси вони були і, в принципі, розраховували. Але коли 2-й рік у нас збитки, коли загальні прямі і непрямі збитки в аграрному секторі сягають більше 40 мільярдів доларів, то для кого ця реформа в 10 тисяч гектарів? Явно, що не в інтересах оцього середнього малого аграрного бізнесу. Гаразд, але все одно тоді за кращих часів для агробізнесу. Ви вважаєте, ця цифра має зберігатися? Ця площа, точніше? На мою думку, особисто і людей, з якими ми працюємо, ця цифра могла бути меншою. В середньому хоча б перехідний етап
тисяча гектарів. Можливо, через кілька років, подивлячись, як буде розвиватися динамічна ситуація, ми перейшли там до 3 тисяч. Але в основі, коли одразу 10 тисяч гектарів, ну це, скажімо так, не показник того, що ми підтримуємо розвиток територіальних громад, де працює середній і малий аграрний бізнес. Ми створимо ситуацію, коли просто аграрний великий бізнес буде приїжджати в село умовно 2 рази на рік, збирати врожай і сіяти врожай, а створювати робочі місця при їхніх технологічних можливостях їм і не потрібно буде. Їм не потрібно буде займатися роботою соціальної сфери, тому що пайовики сьогодні при всіх будь-яких проблемах куди йдуть? До того фермера, який проживає на цій території, він допомагає їм це вирішити. Тому з точки зору питання економічного захисту інтересів середнього і малого і з точки зору обороноздатності нашої країни, саме оцей послідовність, етапність запровадження реформи, варто було б в питаннях лімітів відтермінувати. Ми небагато просимо на період війни і 2 роки після війни. Далі ж ми ж спілкуємося, є парламентарі, є президент, є уряд, є представники аграрного бізнесу, які готові сідати і домовлятися. Так, але от ви сказали цікаву річ. Якщо в великого бізнесу є більші можливості для автоматизації процесів, то, напевно, це робить тоді кінцевий продукт дещо дешевшим. І ніби більша частина мала б виграти від цього, тому що ну, покупці-споживачі. Але ну, я просто знаю, що те, що здається простим і працює ніби дуже просто, все одно має певні підводні камені, які потім виходять ще більші збитки. Чи немає тут такої ситуації? Ніхто ж не проти нових технологій, так. Ніхто не проти того, щоб аграрний сектор технологічно розвивався. Але давайте дамо відповідь на питання. У нас порядка 11 мільйонів населення проживає в сільській території, в сільській місцевості. І як нам бути з цими людьми, які за період війни досить сильно просіли в фінансах, це справедливо. Більше того, значна частина людей перебуває безпосередньо на війні, на фронті. Ми ж з вами чомусь не згадали, я не згадав про те, що у нас же ж деокуповані території, де як бути цим хлопцям в умовах ринку, як їм конкурувати. А я вже мовчу про окуповані території, тому що там за них боротьба триває, а де-факто, тобто ринок вже розпочався. Як вони будуть дотичні до цього процесу, коли вони ну, знищені повністю, там вони були якісь речі, вони втікли звідти, фінансово спроможності в них ніякої немає. Тому, я ж кажу, на період війни ці речі, які потребують сьогодні певної призупинки. А далі ми будемо домовлятися, будемо спілкуватися, будемо дивитися, як буде відбуватися ріст економіки, будемо дивитися, на що спроможність сьогодні в умовах певної конкуренції середній малий бізнес. Тому що, вибачте, ще один момент. Так, тому що коли сьогодні говорять про те, що а чому ми повинні створювати умови, щоб великий бізнес не заходив, не працював. Ні, ніхто не проти того. Але з точки зору, коли ринок функціонував і створювався для українців і для української держави, то повинні розуміти, що коли буде відсутність конкуренція, то той самий великий бізнес не запропонує ринкову ціну за землю. Він буде просто скуповувати так, як є фінансова потреба в людей сьогодні отримати кошти. А коли є конкуренція між великим, середнім, малим, тоді і людина, яка є власник компанії, вона значно дорожче зможе отримати ціну за свою землю. Але в умовах війни, в умовах сьогоднішньої ситуації закликає людей не поспішати продавати, тому що це дійсно національне багатство, це те, що можна передати в спадок, це те, на чому можна і самостійно працювати, і заробляти кошти. Ну і відсутність монополії, це теж вкрай важливо для ринку і для споживача. От ці підводні камені, так, які ми за великим не бачимо деталей, вони теж важливі. Дякую вам, Денисе. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був моїм гостем. Ну і ще маємо одну інформацію. На Одещині активно взялися за шкільне меню і перенавчають кухарів готувати на новому обладнанні. Кулінарний хаб працює в рамках стратегії реформи шкільного харчування першої леді Олени Зеленської. За час курсу кулінари повинні опанувати нове здорове меню та навчитися зі стандартного набору продуктів готувати корисну їжу якісно і швидко. Детальніше Світлана Довжук розповість. Кулінарний хаб на Одещині почав працювати ще на початку навчального року. За цей час кухарі повинні навчитися працювати на новому обладнанні і таким чином перенести новий досвід на свої шкільні їдальні. Проєкт націлений на те, щоб спростувати, трохи полегшити життя кухарям і щоб нова їжа для дітей була більш корисною і з меншим додаванням солі, цукру, ну і різних шкідливих речовин. Проєкт буде тривати загалом стільки часу, скільки потрібно загалом для Одеського регіону. Кожен шкільний кухар, він буде проходити підготовку спочатку теоретично, а вже потім приступає до таких практичних занять. Цей проєкт призваний зробити речі, які
які ми повинні були в свій час знати чи мати змогу користуватися цими речами. Значить, що в основі цього проєкту? Це новий рецептурний збірник, розроблений Євгеном Клопотенком. Це навчання підвищення кваліфікації чи навчання кухарів шкільного харчування та такі речі, як змінення самої філософії харчування. Зараз навчання проходить 12 кухарів з різних громад Одеського регіону. Спочатку вони пройшли теоретичну частину і зараз закріплюють все на практиці. Наприклад, завдяки от таким от величезним комбайнам та такого обладнанню можна зробити тефтелі без додавання інших якихось зусиль всього за 15 хвилин. Так само і обробити яйця можна тільки за 3 хвилини. Тому що зараз шкільні кухарі для того, щоб зробити певну стерилізацію, витрачають на це додатково і півгодини, і навіть годину. Ми готовимо страву «Хладіж з курінним філе». Спочатку технологію ми вже підготували, загрузили. Зараз, поки каша пшоно бере водичку, потім ми перебираємо все на лист і будемо доводити до готовності в парові автоматі. Ось така структура цієї страви. Планується, що ще от такі подібні кулінарні хаби повинні відкритися ще у 2 професійних навчальних закладах. Головна мета цього проєкту – зробити дитяче харчування здоровим, швидким і зручним для шкільних кухарів. Україна планує військові операції з оглядом на дії росіян. Питання військової підтримки з боку Заходу буде постійно, поки Україна не запустить повноцінну свою економіку. Так заявив міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю Суспільному. Ситуацію із затримкою пакета допомоги від США він назвав складною, але контрольованою. За його словами, ані США, ані Європа не відмовилися від підтримки України, а причиною затримки є питання внутрішньої політики. Наша остання розмова з міністром оборони Сполучених Штатів – 100% підтримка з питання України є. Вона відбудеться за процедурою, яку вони зараз обговорюють. Він наголосив, що підтримка продовжиться. Це головне. Олег Лісний, політолог, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Олеже. Вітаю. Отже, підтримка, зокрема, із Сполученими Штатами Америки, вона продовжиться. Це найголовніше, але питання в тому, в яких обсягах і чи можуть наступного року виникнути певні фактори, які сприятимуть сповільненню такої підтримки і рішення про різні пакети допомоги Україні. Я дуже сподіваюся, що наступний рік почнеться саме з ухвалення цього пакету, на який ми дуже всі чекаємо, і до якого, як я знаю, там готується той же Пентагон, який вже теоретично пропрацьовує це все, щоб тільки коли і практично, навіть якщо тільки вільються гроші, щоб зразу розпочати нам, як кажуть, з колес допомогу. Наступний рік він з усіх боків дуже непростий. Але якщо, тобто коли ця допомога надійде і коли всі пакети, які нам обіцяють, і зараз вже запускають наші європейські партнери, то це буде нам дуже серйозною підтримкою. Зрозуміло, що в такий період під час повномасштабної війни будь-яка допомога не може бути достатньою. Це факт. Але ми повинні ще й на себе розраховувати. Тому ми співпрацюємо з різними країнами, в тому числі там із балтійськими країнами, з Норвегією, з Німеччиною, Францією. Тобто ми не зациклюємося на якомусь одному напрямку. Ми беремо всі напрямки, щоб один перекривав інший, якщо десь якийсь там, знаєте, така виникає пауза. Тому просто не буде, але я думаю, що головне, як на мене, у Європи є усвідомлення, що це війна в Європі, що ця війна може загрожувати і їм. А на Сполучених Штатах, я впевнений в тому, що обидві партії, які зараз дискутують з політичних виключно мотивів, у них є спільна цінність. Це супердержава, яка називається Сполучені Штати. І супердержава без перемог, вона не може бути такою. Тому я сподіваюся на геополітичні амбіції конгресменів обох партій.
От, до речі, про наші інші домовленості, так би мовити, так, аби не фокусуватися на підтримці одного партнера, ви говорите про те, що у нас їх чимало, і ми поширюємо, розширюємо наші відносини з іншими партнерами. Нещодавно з'являлася інформація про те, що упродовж наступних кількох тижнів Україна та Великобританія мають підписати, зокрема, 10-річний пакт про безпеку, в рамках якого Лондон використає свій військово-морський досвід, аби допомагати Україні. От наскільки важливо такі двосторонні договори, можливо, найближчим часом підписати до закінчення великої війни, в цілому війни в Україні? Дивіться, у нас є такий кейс, який ми можемо зараз побачити і побачити переваги. Наприклад, двостороння угода між Ізраїлем і Сполученими Штатами. Тільки розпочався конфлікт, відразу з'явилася там велика кількість авіаносців, чіткі сигнали, чітка допомога. Тому це якраз той варіант, який необхідний Україні. Нам досить Будапешті, коли ні про що, але за щось. Тобто ми віддаємо ядерну зброю, нам відмінно є якісь там такі обіцянки, які трактуються по-різному. Тому двосторонні угоди – це те безпекові гарантії двосторонні. Це шлях до того, щоб ми були сильніші. Так буде простіше реагувати на якісь загрози, так буде простіше апелювати до своїх партнерів, тому що ці угоди підписуються не швидко, але там прописано все до останнього міліметру. Тому саме такі угоди на нинішньому етапі, доки ми не є членом НАТО, це шлях до стійкості нашої військової машини і взагалі держави, яка воює. Про важливі домовленості зі Сполученими Штатами Америки ми продовжимо, адже Україна отримає найближчим часом потужності, які необхідні для перемоги над Росією, після чого США в довгостроковій перспективі сприятимуть економічному відновленню та зміцненню обороноздатності нашої держави. Таких домовленостей досягли під час українсько-американської конференції оборонних індустрій у Вашингтоні, про таке повідомили в Офісі президента України. За підсумками зустрічі, Міністерство оборони та Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості підписало меморандум із Міноборони Сполучених Штатів. Одним із основних пунктів в документі стала локалізація оборонної промисловості в Україні. США сприятимуть будівництву в нашій державі виробничих потужностей задля забезпечення Збройних сил України необхідною зброєю, зокрема у сферах протиповітряної оборони боєприпасів, а також ремонту і технічного обслуговування техніки. Йдеться про те, що паралельне виробництво систем в Україні та США дасть змогу пришвидшити їхнє розгортання і допоможе нашій державі підтримувати ППО в бойовому стані. Зазначимо, що на конференції в Вашингтоні Україну представляли керівник Офісу президента Андрій Ярмак та міністр оборони Рустем Умєров. Із боку США перемовини вів міністр оборони Ллойд Остін. Також у заході взяли участь близько 350 американських, українських та європейських промисловців. Про результати цього меморандуму, власне, і про те, наскільки швидко вдасться реалізувати всі домовленості, які були обговорені і зафіксовані в рамках цього меморандуму, хочеться поговорити, адже ми бачимо, що Російська Федерація нарощує свій потенціал, так, працюють там у три зміни, кажуть, аби перевести економіку України на, так би мовити, військові рейки. Чи встигаємо ми? Так, ми, скоріше за все, встигнемо, я б так сказав. І дуже важливо в цьому меморандумі, взагалі в цій консультації, те, що називається локалізацією. Чому? Тому що умовно нам виділяють певну суму. І якщо ця сума витрачається за межами держави, це одні результати. Якщо ця ж сума витрачається локалізовано на території України, тим більше ми повинні зрозуміти, що жодне підприємство за кордоном не буде в три зміни працювати, як в радянські часи, в Радянському Союзі і в нинішній Росії. А ми можемо перевести ці локалізовані підприємства саме на такий режим і будемо за ті ж самі кошти випускати швидше і дешевше, і набагато більше. Тому це дуже важливий момент. Також дуже важливий момент в цьому меморандумі про передачу нам технологій. Тому що російські технології, вони все одно десь крадені, у них з цим дуже великий дефіцит. Вони можуть щось купити за дуже великі гроші, але це вчорашній день.
А Сполучені Штати нам можуть передавати сьогоднішній і, можливо, завтрашній день, і це дуже важливо. І це може підвищити нашу технологічність на полі бою, і в такий спосіб ми зможемо перекрити оцю кількість живої сили їхньої нашою високою технологічністю. І це дуже важливо, що саме зараз, ну, можливо, це треба було робити раніше, але там дуже багато є нюансів з захистом цих підприємств. Ми ж розуміємо, що у нас будь-яка точка України знаходиться під обстрілом. Тому це дуже класний крок, і це треба розширяти і за межі, скажімо так, не тільки з Америкою. Хоча Америка дає найпотужніші технології, але є і Німеччина, яка теж готова йти на локалізацію. І це шлях до того, що до нашої певної незалежності від союзників. Так, в технологічному плані є залежність, але в швидкості передачі того чи іншого виробленого продукту військовим, ну, це в рази буде швидше. Ми не будемо очікувати, дивитися десь за межі кордону і дивитися, прийде нам щось чи не прийде. Якщо у нас будуть ці технології, ми зможемо це самі робити і самі дуже швидко по логістичним шляхам передавати це ЗСУ. Я ще додам цитату президента України, так, Володимира Зеленського. Україна очікує на затвердження пакету американської підтримки на Новий рік. Про таке заявив президент Володимир Зеленський і висловив вдячність представникам обох партій за розуміння того, що рішення має бути ухвалене. Водночас він подякував США за посилення санкцій проти РФ. Збільшено потенціал санкцій США. Є рішення щодо фінансових установ, які допомагають Росії обходити санкції та співпрацюють з ВПК терористів. Є і нові санкційні рішення проти тих, хто допомагає Росії експортувати нафту з порушенням прайс-кепів. Тиснути саме на такі російські зв'язки зі спільниками особливо важливо. Я вдячний за це. Очікуємо затвердження пакету американської підтримки на наступний рік. І вдячний представникам обох партій за розуміння того, що рішення має бути ухвалено. Ми от про санкції поговоримо буквально наступним питанням, але, знаєте, хотілося б у вас поточнити з приводу рішення, яке має бути ухвалене на початку нового року. Ви вже говорили, що ми сподіваємося, що воно буде ухвалено в перші тижні, так? Але питання в тому, власне, це ж, як говорить українська влада, так і не тільки, це не є секретом, що зараз цей пакет допомоги, він залежить від внутрішніх чвар і те, чим завершиться ось цей, так би мовити, процес перемовин між двома партіями в Америці. Яким чином і чи можемо ми іще зараз впливати на те, аби якнайшвидше було розглянуто це питання? Чи ми вже зробили все від нас залежне? Ну, по-перше, я б не назвав би це чварами, це політичний процес. І це нормально для демократичної держави, і це нормально, що ми на цей політичний процес не маємо ніякого впливу і не хочемо впливати. Про це і президент казав, і глава Офісу, і дипломати кажуть, що ми не можемо втручатися в будь-які вибори на цій планеті, ми не Росія. Тому ці десанти, які були зроблені, візит президента Сполучені Штати, спілкування з обома таборами, представниками обох таборів, з президентом, з виробниками військової там знаряддя цього всього особисто. Наш десант депутатів. Теж ці ж підписаний меморандум під цей час. Тобто ми демонстрували те, що це дуже важливо, і головне, що ми не казали, що їм робити, так? Ми казали, що ми воюємо за спільні цінності. І ці спільні цінності, вони ж важливі так само, як для Сполучених Штатів, так і для нас. І тому давайте просто в цьому процесі один одного підтримаємо. Ми зброєю і своїм життям, а ви допомогою і наданням цієї зброї. Тому тут уже, як на мене, виключно внутрішній порядок денний. Тут треба сподіватися на те, що адміністрація президента нинішнього Сполучених Штатів піде на ті компроміси, які для неї будуть припустимими. Тому що тут зрозуміло, що тут іде боротьба за електорат.
хочуть на цьому етапі забрати його десь у один у одного, або одні хочуть зберегти, інші хочуть його зробити або нейтральним, або перетягнути на свою сторону. Це нормально, але я думаю, що ми не маємо скидати з шальок терезів ще ізраїльський фактор, тому що ми йдемо в пакеті, а ізраїльське лобі, як відомо, дуже потужне в Сполучених Штатах. Тому я дуже хочу, сподіваюся, що цей подарунок нам Сполучені Штати обов'язково зроблять на початку року. До початку року залишилось уже не так багато, як здається. Так, пане Олеже, і як обіцяла про санкції запитати, як ви в цілому оцінюєте санкційну політику проти Російської Федерації впродовж останніх вже майже 2 років? Адже я пам'ятаю, як на початку повномасштабної війни здавалося, що кожен наступний санкційний пакет Європейського Союзу, кожні санкції, вони ледь не нищать економіку Російської Федерації, але бачимо, що вже 2 роки, на жаль, вдається триматися їм. Ну, тому що пакети, при всій повазі до них, я є прихильником санкцій, як один із елементів руйнації Російської Федерації. Вони уповільнилися в часі ухвалення рішень, набагато повільніше, якщо ми порахуємо там самого початку. Це дуже-дуже багато часу йде, тому що, знову ж таки, це банальна фраза, але я не втомлююсь повторювати, що санкції – це меч, який гострий з обох боків. В будь-якому русі він завдає удару і тому, проти кого санкції, і той, хто запускає санкції. Тобто економічні незиски для наших партнерів, вони очевидні, і тому намагаються зробити так, щоб максимально відтягти найболючіші теми. Ну, а що далеко ходити? Росатом. Ну, він же, якщо не помиляється, він з 10-го пакету кочує, як якийсь там, знаєте, верблюд по пустелі. І він ніяк не може дойти до логічного завершення, хоча доведено, що Росатом навіть бере участь у катуванні представники, у катуванні людей, які знаходяться на цій АЕС. Але чомусь не відбувається. Проте ми повинні дякувати нашим партнерам, що вони все-таки наступають свої пісні на горло і ухвалюють чергові пакети. Врешті-решт, це тактика малих великих порізів, вона спрацює, але в комплексі з допомогою Україні, в комплексі з, скажімо так, заведенням на цю війну заморожених активів Російської Федерації, Росія має за це платити, і ми бачимо вже певні зрушення в цьому напрямку, особливо в Сполучених Штатах, в Європі вже готові нам віддавати відсотки з цього, тому тільки комплексний підхід може зруйнувати Російську Федерацію і дати нам можливість її перемогти. З чимось одним не можна зробити це, тому що давайте подивимося на Іран. Якщо тільки санкції застосовуються, там ця держава умудряється влазити в конфлікти, продавати зброю іншим державам, виготовляти її і, в принципі, існувати. Тому тут я знову вже повертаюся до того, до тієї тези, з чого починав, тільки комплексний підхід. За санкції ми дякуємо нашим партнерам і хай не зупиняються. Тільки комплексний підхід і, так би мовити, переманювання всього цивілізованого світу на бік України так само це важливо, адже ми пам'ятаємо, що від початку повномасштабної війни були країни, які активно підтримували Україну, були ті, що стримувалися у своїй підтримці, ті, хто відверто був проросійським і є, залишається. Тут питання в тому, як ви оцінюєте і українську дипломатію за ці 2 роки, і з приводу безпосередньо тих країн, які відверто, власне, погрожують Україні тим, що будуть ставити палиці в колеса. Так, це, зокрема, Угорщина, це, зокрема, пан Орбан. І те, що найближчим часом мають відбутися перемовини, тет-а-тет і пана Орбана, і пана Зеленського. Як ви думаєте, чого безпосередньо можна очікувати від цієї зустрічі? Чи вдасться переманити на бік добра, так би мовити, і цю країну? Ну, щоб переманити когось на бік добра, треба, щоб ця людина була як мінімум добра і чесна. Тут я не можу сказати ні про одне, ні про інше, тому що ця людина, яка, я маю на увазі Орбана, яка взяла на свій прапор шантаж за рахунок країни, яка стікає кров'ю, і він тут не бачить війни, і тут він бачить лише корупцію. Хоча про корупцію хто б, він би трошки посидів та помовчав. Проте зараз не про нього. Ми маємо спілкуватися з усіма.
І це факт, крім Росії, це однозначно. З Орбаном президент має зустрічатися, якщо не помиляюсь, зустріч запланована. І зустріч тет-а-тет, дипломати кажуть, вона найкорисніша, тому що там проявляється ця дипломатична хімія, і хто сильніше, той, в принципі, може якось нав'язати свій порядок денний. З іншого боку, якщо навіть у нас не вдасться переломити його, хоча б, знаєте, не на бік добра, а за того, щоб він хоч зла не робив, то все одно це дуже серйозний сигнал, як на мене, для наших партнерів. Що ми робимо все від себе можливе, а не сидимо на березі і не чекаємо, доки Євросоюз знов, вибачте за вираз, попросить Орбана піти на каву черговий раз, тому що йому треба вийти як мінімум 70 разів, як він нам обіцяв, а може 75. Тому тут важливо, щоб ми продемонстрували весь інструментарій, використали його, тоді нам буде легше апелювати до наших партнерів, щоб вони довершили цю справу, тому що ми повинні чітко, і наша дипломатія, наше керівництво держави, і громадяни усвідомлюють, що шлях до Євросоюзу, він буде не простим. Перемовини – це завжди непросто. Тому це там багато рутини, там багато політики. Завжди кожен, хто вже є членом Євросоюзу, намагається з того, за рахунок того, хто збирається стати новим членом, вирішити свої питання. Це нормально, це конкуренція. Але так, як, наприклад, Угорщина робить, відправляє свій десант в Сполучені Штати розповідати, щоб нас там не підтримували і так далі, ну це не дружній крок. Я думаю, що президент і наша команда, яка поїдуть в Угорщину, можливо, розставлять акценти правильно, і хоча б це ми нівелюємо. Хоча з Орбаном дуже непросто. Я думаю, головне з'ясувати, наскільки він самостійний. Це теж буде видно під час спілкування тет-а-тет. Тому що в мене є, знаєте, така, ну, скажімо, суб'єктивна оцінка, що він залежний дуже серйозно від Росії. Тому що він іноді робить те, що йому не вигідно, але він його продовжує робити. Подивимося. Дипломатія – це зустрічі. Зустрічі завжди варто їх проводити. Тому що це дуже серйозний психологічний і політичний крок. От я просто поточню, які аргументи ми можемо наводити і, власне, що запропонувати. Адже ну, питання нацменшин, яке дуже цікавило Угорщину і безпосередньо пана Орбана, Україна ніби вирішила. Так? І сьогодні в Офісі Президента заявляють про те, що дійсно відносини з Угорщиною – це не лише питання нацменшин. Там є широкий спектр двосторонніх відносин. На чому робимо акцент? По-перше, спробуємо зробити це конструктивно. Там є економічний транзит, той же самий, я думаю, буде піднято. Але розумієте, тут один нюанс є. Я не хочу бути неоптимістом стосовно цієї зустрічі. Проте у Орбана є така особливість, що він щоразу виставляє якісь нові свої забаганки, які там межують відмови до історичних якихось екскурсів, до економічних і так далі. Тому нашій команді дуже варто підготуватися з тим, щоб вони були готові до того, що під час зустрічі з'являться якісь нові забаганки. Тому я думаю, що це буде непроста зустріч, але дуже хочу, щоб вона мала хоча б такий результат, як нейтралізація деяких таких, знаєте, недружніх кроків стосовно нас. Це вже буде немало насправді. Так, знаємо, що українська дипломатія активно готується, власне, до цієї зустрічі. Будемо чекати на її результати. Дякую вам за цю розмову. Спасибі, що були гостем нашого ефіру. Олег Лісний, політолог, був із нами.